strike zone is for immediate. Так, друзі, небайдужі, прихильники і хейтери, усім вам добрий вечір. Сьогодні замість вечірньої студії буде Радіо Рома, тобто це моя авторська програма. Якщо ви хочете її підтримати раптом ви мене просто підтримуєте як людину із своєї точки зору, то до вашої уваги от окрема баночка і Радіо Рома, тому що ми насправді, от ви бачите, на Радіо Рома. Там Фріда, моя подруга, вікопомна. Я вже давно не виходив з цим форматом Радіо Рома. Сьогодні вирішив вийти, оскільки зібрав такий рясний врожай, так би мовити, хейту, мінімум підтримки стосовно вчорашньої програми, яку ми записали. Не з моєї ініціативи. Ця ініціатива була, як ви розумієте, Наталі Мосичук, «Право на владу», в якій брала участь власне Наталі Мосичук. І це не є секретом, що це моя кума, але це не значить, що ми є одне ціле. У нас можуть бути різні погляди, різні інтереси. Воно так і є насправді. І там був Володимир Петров на YouTube-канал «Ісландія». Одразу зауважу для того, щоб зняти різні питання, що у нас різні погляди, різне ставлення до життя, у нас різні інтереси, у нас різний рівень заангажованості. І, власне, якщо б ви хотіли подивитися, от, власне, вчорашню програму, цей запис, то ви б розрізняли, що це троє окремих людей, в кожного, причому декларовані свої інтереси. У Наталі Мосичук корпоративні, з корпорації 1+1, яка належить Коломойському, у Петрова, який не приховував, що він працює на офіс президента. Можливо, це було грайливо і саркастично, але це не є таємниця, і, в принципі, Володимир це не заперечує. Єдиний в цій компанії я, який ні на кого не працює, ні на Коломойського, ні на офіс президента, я працюю на наших глядачів і на самого себе. Бо мені почало прилітати, про що ми трошки згодом поговоримо, за що мені прилітає від наших глядачів. Все відписуюся, це зашквар, от пише інтерлопер, це зашквар. Я вам поясню, що таке зашквар, трошки пізніше, бо це слово мені не подобається. Але насамперед мене мало цікавить оця емоційна складова, оскільки я маю право висловлювати свою точку зору. І дуже багато є претензій з боку моїх глядачів або наших глядачів, тому що я не сам тут працюю, у нас цілий колектив немаленький, і який утримується коштом глядачів. Тому репутаційно підставляти себе – це ризикована історія. Брати участь у подібних дискусіях – дійсно ризикована історія. Зауважу лише на одному моменті. Ні Наталя Мосичук, ні Володимир Петров не є громадянами Російської Федерації. Я ще раз зауважу, що в нашому етері, моєму особистому, і в усіх наших етерах, Ukrainian Media Network, Skripin.ua, ніколи немає русні оцих от, у яких щелепа неправильно побудована, тому що ми їх не кличемо навіть в якості умовних експертів. Мене мало цікавить їхня думка. Я вислухав в Європі, між іншим, від тих, хто походить з так званої Російської Федерації, що так, неправильно, це ніби фашизм. Я це почув і сказав, що це ніякий не фашизм, що ми будемо розбиратися, хто хороший, хто поганий вже після війни, після завершення, після перемоги України. Зараз я не збираюся ні з ким розбиратися, хто кращий. Венедіктов, Кісельов, не знаю, Шустер, Шмустер, Кац, Шмац, Навальний. Ну, тобто ми розуміємо, Латиніна. Для мене це все є ягоди з одного поля. Якщо вони досі лишаються громадянами так званої Російської Федерації, і хороших для мене там точно немає, тому що роги оцього імперськості, вони вилазять в будь-якій ситуації. В будь-якій ситуації. Вони, я вже мовчу за інших персонажів, які з'являються в інформаційному полі України, яких тягнуть. Ну, от, скажімо, якщо про Наталю Мосичук, та, от, яка є таким серйозним тригером для моєї аудиторії, то вона пхала в ЕТР, я хочу нагадати, Ксенію Собчак. Арестович, хто такий Арестович, копірайт Данило Яневський, він, в принципі, Арестович постійно брав участь в ЕТРах у Фейгіна. Фейгін нічим не кращий за Венедиктова, якщо так, чесно.
Потім Подоляк, який є радником голови Офісу Президента або Президента України, Михайло Подоляк, він постійно присутній в етерах у Латиніни. Юлія Латиніна, яка є теж не менш просто імперською потворою, яка сидить і розмірковує, як довго триватиме російсько-українська війна, наскільки вистачить ресурсу України. Євгенія Альбац, ну це взагалі, це тупа пизда стара, яка, вибачте, що я вдаюся до такої лексики, просто по-іншому її назвати не можна. От. У мене цих людей немає в етері, я їх не тягну. Наскільки я знаю, то і на Ісландії не тягнуть подібну наволоч, але у них інша зовсім функція, інша, очевидно, мета існування. Я не буду давати оцінки ніякі, тому що нікого за руку не піймав, контрактів не підписував, нотаріально не затверджував. Це їхня справа. У Наталі Мосичук своя корпоративна справа, яку вона окреслила одразу ж під час вчорашнього запису. І дивіться, ми можемо засуджувати колективно, ну, як інквізитори. Так само, як і мене, під один гербінець зачесали, сказали, що все, розчарувався, відписка і так далі. Якщо б вам було цікаво раптом, то я пропонував би замість того, щоб говорити за шквар і так далі, я буду відповідати на всі питання сьогодні. Кличе Наташу Влащенко в гості, що вже так, муту один. Я думаю, що Наташа Влащенко покличе Петра Порошенка в ефір, і він туди погодиться прийти, а я не покличу Наташу Влащенко з багатьох причин, як ви розумієте, так само, як і багатьох інших. Я просто буду пояснювати свою позицію, мені нема про що виправдовуватися. Знову-таки, якщо ви не дивилися той ЕТР-запис, то ви і не можете, в принципі, знаєте, як відомий принцип, не читав, але засуджую. Можете засуджувати. Ваше право, навіть не дивлячись. Навіть якщо ви бачите це в одній лінійці, мене, Наталю Мосичук і Володю Петрова. Це ваше право. Можете відписатися, можете підписатися, можете подивитися ЕТР, тому що я досить докладно виклав свою позицію. Вона не збігається з точкою зору ні Наталі Мосичук, ні Володі Петрова в більшості пунктів. Якби ви були уважні, якби ви подивилися. Власне, я на те й погодився, щоб донести до їхньої аудиторії власну точку зору, яка не є заангажована. Бо ми, я і наш колектив притомних людей з критичним мисленням залежимо все ж таки від глядача, який нас фінансує 7 років. Не з бюджету, ні з Офісу Президента, ні Коломойський, ні Порошенко, ні Пінчук, ні Ахметов, ніхто. Тобто тільки глядач і тільки ми, сам на сам. Чи має право глядач? Мій. І наш глядач, тобто ви, право на власну думку має, але подивіться, що, ну, щоб це не було одностороннє, коли ви приходите з претензією, вибиваєте двері ногою і говорите, все, це зашквар. Я потім запитую, бо мені в директ прийшли глядачі і кажуть, а ти, що це таке? Кажу, ви дивилися? А виявляється, не дивилися. І навіть Наталка Якимович, з якою я записав інтерв'ю в Берліні, вона... Господи, господи, я теж прийшов, кажу, Наталі, ну а в чому справа? Подивись, будь ласка. Каже, мене вистачило там на кілька хвилин. Ну, іноді варто подивитися і більше, тобто всі годину 20 для того, щоб зробити власні висновки. Ще раз, це не є ніяка ні співпраця, ні що інше, ні з Офісом Президента, ні з каналом 1+1. Для вашого розуміння, тобто в мене тут інтерес нульовий, окрім того, щоб висловити свою точку зору, яку ви там можете почути. Але я за що хотів подякувати насамперед, бо в нас є наш амбіційний збір з минулої доби, буквально з минулого вечора. Саня Таран, наш продюсер, який був до 24 лютого продюсером, воює, в принципі, з 2014 року, бо ми з ним познайомилися під дверима Дніпровської обласної державної адміністрації. Оце він псом на руках. Це такий слайд, який вам допоможе поставити гроші. Ми збираємо 120 тисяч на автівку або ремонт автівок. Це вже не важливо, просто 120 тисяч – це притомна сума. Зараз ми зібрали 98 тисяч 733 гривні 5 копійок. І Саня, оскільки він для мене братюня, ну, в принципі, для нас рідна людинонька, яка... ну, ви знаєте, мені важко сформулювати, людина, яка на фронті, і я не на фронті. Я не кажу, що ми прямо у нас культурний або там якийсь інформаційний фронт, хоча це було властиво всім. Ні, фронт є один, фронт він на сході і на півдні, він на півночі, він в небі, він на морі.
І такі люди, як Саня, вони допомагають зберігати адекватність, хоча вони іноді бувають різкуваті, проте це все можна списати, тому що ці люди тримають фронт. Наша мета і наша функція нас тут, в тилу, всі, хто поки що в тилу, або наразі в тилу, це тримати той фронт, який є, який потребує ресурсів. Ресурсів моральної підтримки і фінансової підтримки, будь-якої підтримки. Тому що будь-яка підтримка, вона є надзвичайно важлива для цих людей. Саня записав звернення, подивимося. Якщо вам не шкода, поставте трошки гривень. Для того, щоб ми протягом сьогоднішнього етеру, можливо, закрили цей збір, треба 120 тисяч гривень. Це не так і багато. Я ще раз кажу, що у нас зараз закрито 98 тисяч 733 гривні 5 копійок. Ну, тобто лишилося 202 тисячі. Тобто які 200? 22 тисячі. 120 тисяч, тобто 22 тисячі. Я думаю, що це можна зробити протягом цього етеру. І якщо вам Радіо Рома не бридке, і я вам не бридкий, можливо, ще лишився там десь осад, бо я тут буду реагувати на ваші зауваження, які ви мені висуваєте, колити очі моїм же гаслом «Бути справжнім важливо», так от я вас закликаю бути справжніми і не вестися на всякі маніпуляції, тому що і думати самостійно головою, і намагатися бути неупередженим, це надзвичайно важливо, зберігати психологічну рівновагу от під час цієї війни, це надзвичайно важливо. А вдаватися до роздування срачів, ну, якщо вам подобається, робіть. Мені це не подобається. Отже, збираємо Сані Тарану, 120 тисяч. Сподіваюся, закриємо цей збір сьогодні під час цієї неоковирної програми «Радіо Роми». Вітаю всіх підписників Skripin.ua. З вами знову я, Олександр. І на такому фоні я записував відео. По-перше, дуже велике дякую за все, що допомагаєте нам. Я знаю, що це важко, але нікому зараз не легко. Тому я, каже наш один з нас спільний знайомий з Ромчиком, я до вас знову поручу. Коротше, дві машини вже відремонтували, ще дві на ремонті, а ще три на ремонті. Десь нам треба приблизно 120 тисяч гривень. І ще в нас є там буде збір, десь отам, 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 отам будуть посилання на збори. Тому долучайтеся і разом до перемоги. І ракету. 22-й рік ракета прилетіла з Росії до нас. Дуже велике всім дякую. Донатьте на ЗСУ. Так, будь ласка, це найважливіший донейт, хоча в нас є і наш фонд на ЗСУ, і ми постійно говоримо, що ми туди перекидаємо гроші хлопцям. Це дрібнички, тобто 120 тисяч – це цільовий збір. Я дивлюся, що він працює, тому що ви бачите конкретну людину, я вважаю, що це дуже важливо, яка просить вас по допомогу. Причому це інтернаціональний батальйон, тобто це ГУР, наскільки я розумію, це підлеглі Буданова, і вони роблять велику справу. Я просто не можу вам розказувати всі ці історії, які я чую від Сані і від тих людей, які там воюють. Там є і 300, і 200, але все одно якось хлопці тримаються, і ми вже збирали. Між іншим, збирали 500 000. І на автівку, на Лефет, і вам шалена подяка за те, що ви тоді ці збори підтримали. Ну а зараз 120 тисяч ще на одну автівку. Я не думаю, що це є надзвичайна сума, і все ж таки ми зможемо її подолати протягом сьогоднішнього етеру. Тепер буду відповідати на ваші питання, але після невеличкого вступу, тому що я назбирав, ну сьогодні немає там вечірньої студії, я назбирав інформації, яка є, можливо, для вас корисна, можливо, для вас є втішна, тому що це наші здобутки на фронті. Проте, на початку треба розказати вам про наш проєкт, який все одно існує. І як би ви не крутили, називається він «Пізній вечір» у Верховині. Так, в чому весь прикол «Пізнього вечора»? В тому, що це відбувається лише у Верховині. І ви бачите, що
там до нас мають приїхати цей місяць. Видатні люди, сьогодні переписувався з Харчишиним, каже, сподіваюся, все складеться. Та? Тому що ми так теж стараємося, щоб склалося, щоб вони приїхали, всі наші зіркові гості. Власне, це Верховині, тому що це унікальна історія. Верховина – унікальне місце, це столиця Гуцулії. І тут, як кажуть місцеві, серце йокає. Ну, тут не тільки серце йокає, тут все йокає. Тут немає такої шаленої цивілізації, якби хтось хотів. Ну, тобто немає гуркоту великого міста, як гурт Калуш співає «Переді мною гори». Да, і тут не гудуть мотори, ну, здебільшого. Але щомісяця у нас є амбітна мета – збирати тут цікавих людей. Для місцевих вхід безкоштовний, яскравих людей. Цей місяць у нас буде Лілі Братусь, дизайнерка, розробниця та авторка жіночих практик, Колін – стендапер, україномовний американець, Іван Бліндер – актор театру та кіноактор, який грав Скрябіна в фільмі «Я, Побєда і Берлін», Любов Шипович, волонтерка, співзасновниця громадської організації «Разом for Ukraine», Ростислав Шпух, фотохудожник, громадський активіст, меценат, співзасновник «Вага Бунду», Валерій Харчишин підтвердить в останній момент, сьогодні з ним про це говорили, я про це згадував, музикант, лідер групи «Друга ріка», музична частина на цей раз – це харизматичний щирий дует «Забавка» і «Дмитрик». Так само прийде Наталя Антоненко, яка керує Порт Сіті, це такий торговельно-розважальний центр у Луцьку, про який ми робили цілий сітком. Якщо ви стежите за нашими етерами, то можете подивитися цей сітком, бо ми розказуємо про Луцьк, про торговельний центр. У нас є інтерв'ю з Наталкою Антоненко на YouTube-каналі, бо вона цікава, непересічна особистість. Я з нецікавими людьми просто не говорю, незважаючи на прізвище. І зараз ми повернемося і до Петрова, і до Мосійчук, тому що вони насправді цікаві особистості з точки зору, як же це можна розкладати і вміщати собі в голові, не розганяючи зрадоньку, тому що до них ставлення може бути різне. Кожен на своєму місці, кожен відповідальний за свої вчинки. Отже, вхідний квиток на пізній вечір – 25 євро або 1000 гривень. Все це є в описі під відео. Будь ласка, долучайтеся. Лишилося зовсім мало квитків, тому що ми практично вже маємо на цей місяць sold out. У нас був найуспішніший липень – це 37 квитків, зараз менше, але лишається сьогодні середа, четвер, п'ятниця, і в суботу ви можете прибути до Верховини. Всі подробиці є на сайті вечір.скрипін.ua. Можете туди піти, вам зараз, може, сайт покажуть, якщо буде така можливість, тому що там теж заходиш просто на вечір.скрипін.ua, і ви маєте перед собою сайт, на якому є опис, свіженький вечір, там, де можна натиснути кніпочку «Придбати квиток». Можливо, покажемо. Зараз. 20 тисяч закинули. Вже 20 тисяч закинули? Це Сані? Одна людина закинула 20 тисяч. Так, а ну-ка, іду. Зараз 20 тисяч, кажуть, що це на авто. Святослав, по-моєму. Зараз, у мене щось не оновлюється. Може, не туди закинули, тому що... Ні, на авто. Добре, не оновлюється поки. От халепа, щось пішло не так, ну завжди таке буває, все. Ну, тоді фактично ми збір закрили вже, 120 тисяч, 383 гривні, 5 копійок. І так, це надійшло від 20 тисяч Станіслав Жеребчук. Будь ласка, чуєш, Влад, а можна якось визначити, ну от, написати цій людині? Я знаю прекрасно, що там можна зробити це через Монобанк, зв'язатися в певний спосіб для того, щоб віддячити якось, я не знаю як, не символічно, ну запросити на пізній вечір принаймні, як мінімум. Як максимум ми щось придумаємо, якийсь подарунок, хоча у нас з мерчем не все гаразд, його немає. Та? Але це просто з вашого боку круто, і я не знаю, як подякувати. Ми подумаємо, але Станіслав Жеребчук, я запишу. Та? Станіслав. Ну, слухай, там завжди коливаються суми. Олександру треба було
Він спочатку вирішив, що їм треба півмільйона, я так розумію, на ремонт і на все решта, але ми ж не самі збираємо. І от остання сума, яка була озвучена, 120, ну якщо, але піде вся сума, яка там впаде, не тільки 120 тисяч, якщо там буде 130, піде 130. Слухайте, там це ж не для дискусії взагалі. Тобто це ті гроші, які ми збираємо на ЗСУ і там цільові збори на фронт хлопцям, то це йде повз нас. Ми не говоримо, що ми збираємо і віддаємо 50%, скажімо. Для мене це взагалі дикунство, коли якийсь захід відбувається, там благодійний і так далі. Благодійність – це значить, ти маєш пожертвувати власними статками. Та? Немає там, що закривати, тобто всі мають пожертву зробити. І коли починаються оці 50%, там якісь інші відсотки на ЗСУ, я цього просто не розумію, тому нам так простіше, от все, що ми збираємо на ЗСУ, воно йде на ЗСУ. Те, що ви жертвуєте нам, це нам, за нашу роботу, і не більше. Це ваша оцінка нашої роботи, це дуже важлива історія. Так, і я тепер піду чат почитаю, тому що Радіо Рома – це, власне, читання чату. І тут тепер буду читати і неприємне, і приємне. Ну, тобто мені то, знаєте, мені не важко доводити власну точку зору, тому що, ще раз, бути справжнім важливо, і це для мене головне гасло, тому що я собі не зрадив, я нікому не зрадив. Якщо я з'являюся в компанії тих людей, які вам неприємні, це такий тригер, тут пишуть, що я хайпонути хотів. Ні, я хотів поговорити, почути точку зору, тому що коли до мене прилітають питання, а от як ви оцінюєте там поведінку Наталі Мосичук, як її можу оцінювати, якщо я не є оцінатор? Ну от хто я такий, щоб давати їй оцінку? Або виписувати чорний квиток, або там вовчу мітку і так далі, якщо вона має право на свою точку зору, на свою поведінку. Ну, в принципі, кожен відповідає за свої вчинки. Я про це неодноразово говорив. І так само і Петро відповідає за свої вчинки, а я відповідаю за свої вчинки. Тому тут так не працює. Що ти з'явився в їхній компанії, це зашквар. Зашквар – це Діма Гнаб, який погорів на смішній сумі, якому потім прилетіло, який намагався йти в президенти на плечах своїх колег. Іде тепер Дмитро Гнаб із своїми словами зашквари, коли хочу нагадати історію, для мене малоприємно, але яка досі, ну досі стукає мені в спину час від часу, летить каміння, там де гроші громадського. Гроші громадського на рахунках громадського. Це, в принципі, проста відповідь. Я не хотів би тоді і зараз, в принципі, виносити це сміття на люди, тому що доведеться розповісти всю правду, а вона буде зовсім неприємна для тих, хто повірив тоді в цей проєкт, який почав персонально я запросив цих людей, але потім від цих людей прилетіло в спину зі звинуваченнями у, скажімо, крадіжці коштів. Але потім всі ці люди самі погоріли на власних помилках, і вони відповідають за свої вчинки. Я живу своїм життям, у мене є власний проєкт і колективний проєкт Skripin.ua, Ukrainian Media Network. Я ціную людей, я їх колекціоную, хороших людей. Нехороші люди зникають в нікуди. І тут шкоди навіть ніякої немає стосовно цих людей. Так що я відповідальний за свої вчинки, і кожен відповідальний за свої. Як каже тут у нас пані Валентина, яка є гуцулка, каже, якщо ви щось сказали, каже, це ж ви сказали своїм ротом. От в цьому є рацію, що ви сказали це своїм ротом, і ви відповідальні за свої вчинки, бо кожен вчинок має свою ціну. Богдан Варич. Особисто я не вважаю за шкварами ходити на ефіри до Мосичук. Святих у нас немає від слова зовсім. Головне, щоб не сєпери, а порохоботи, зіліботи та інші, ми всі українці, нам тут жити. Я з вами в цьому згоден. Галина Ярощук. Мосичук мову на хліб намазала, а ви зверніться до Наталі і запитайте, намазала чи не намазала. Наталя Гнатю. Дивилась, сподобалось. Валерій Дорофеєв. Та не свисти ні на кого. Окей, Галина Ярощук, Петров, фу, скажіть це Петрову. Інна Рац, пан Роман давно замітила, ви дуже гарно виглядаєте. Ну, я не знаю, як я виглядаю, я живу просто спокійним, намагаюся розміреним життям, самодостатнім, контролюю своє почуття, якщо вас би це цікавило, і намагаюся тримати певний баланс. Тобто, як в молодості, отаке от, типу, і ти пішов в якийсь загул, такого вже дозволити собі не можу,
Якщо вам було б цікаво, лягаю спати десь о 22-й і прокидаюся о 7-й, десь о 7-й ранку. Роман Василченко. Роман, ви праві про наявність особистої точки зору, як і ті, хто відписались. Вас поважаю, але поки відписався. На здоров'я. Володимир Кобець. Дивився, ти поводився норм. Дякую. Кожен Тарас Рущак. Кожен має право на свою точку зору і на власні поступки, але як на мене, навіть знаходитись в одному приміщенні з Мосичук у зашквар. А ми були в різних приміщеннях. Ми були в одному етері. Ми були всі троє в різних приміщеннях, якби вам було цікаво. Ігор Коваль, пане Роман, все добре. До чесної людини гівно не липне. Дякую, Валерій Дорофеєв. То що там з Богданом Хмельницьким? І досі його не поважаєте? Я не поважаю Богдана Хмельницького, тому що якщо б вам було цікаво, що це є? Що це за... Качка вибігла, це у Влада. От, дивіться, про Богдана Хмельницького написав Тарас Шевченко. Мені тут немає що додати. Ой, Богдане, Богданочку, нерозумний сину. І далі ви знаєте, та розрита могила – це, власне, про Богдана Хмельницького. Клич Влащенко, Наташу в гості. Що вже так? Ні, вона мені не цікава. От просто не цікаво. Я не кличу ті, хто мені не цікаві. Дивіться, я наведу такий приклад, для вас, можливо, цікавий з точки зору. Програма була з Наталкою Якимовичем, у нас 16+. Ми ж кликали усіх персонажів, які нам були мало приємні, насправді. Така у нас робота спілкуватися з такими персонажами. От після 24 лютого, чи я покликав би Киву? Ні. Чи там інших людей? Ні. В жодному випадку, тому що нам доводилося говорити з гівном, з повним гівном, час від часу. Чи покликав би я Таню Чорновол? Покликав би, тому що попри все, людина, яка гідна уваги, попри, там, можливо, неврівноваженість, це моя думка, моя оцінка, але. Так що, ви знаєте, я буду практикувати такі етери, можливо, з Наталією Мосичук, можливо, з Петровим. З Івановим у нас було, і без внутрішньої дискусії і намагання зрозуміти, що керує цими людьми, поки вони це не говорять на камеру публічно, а Наталя Мосичук і Володимир Петров, вони публічно на камеру сказали, як вони працюють і які інтереси ними керують. Як на мене, це важливо, тому що я тут собі зовсім не зраджую, і вам не зраджую нічим, тому що кажу, що я керуюся своїми інтересами і вашими. Якщо вони збігаються, значить ми з вами дивимося з глядачами в один бік. Це важливо, як на мене, тому що це формування середовища здорового. Якби ви були уважно дивилися цей запис, ви б помітили, що Наталя при всій повазі до куми, це вже не родинні зв'язки, це просто як з колишньою колегою по п'ятому каналу, я намагався донести, що не може бути корпоративних інтересів, в принципі, бо ми цей етап уже ніби пройшли свого часу, але Наталя навертається до корпоративних інтересів. Я розумію, що їхні зарплати залежать від статків Коломойського. І мене ніхто не переконав, і в тому числі Наталя, в тому, що вони є самодостатні, заробляють на себе. Це просто неможливо, я ж кажу. Як тільки я подивлюся на кешфлоу, що таке кешфлоу? Це обіг коштів, витратна і частина, яку вони заробляють. Я тоді можу повірити відносно там в самодостатність 1+1. Зараз я не вірю. Плюс до того, вони беруть кошти з державного бюджету за участь у марафоні «Єдині новини», які теж захищала Наталі. Я не підтримую існування марафону, в принципі, фінансування з державного бюджету, приватної телекомпанії. Я за те, щоб відкрити приватні телекомпанії, можливість далі мовити, як приватна телекомпанія. «Єдині новини», я повторюся, те, що було в цьому житері сказано. У нас для цього є суспільний телерадіомовник, називається «Суспільне». І от воно має фінансуватися з державного бюджету. Без усіляких додатковостей, там, бонусів в вигляді каналу «Freedom», який дуже часто веде антиукраїнську, насправді, діяльність. У вас чогось не виникає, хто там головний, питання, і чому вони додаткові гроші з бюджету смокчуть. Так само, дивіться, є фінансування Суспільного, є додаткове фінансування комерційних телеканалів за участь у марафоні «Єдині новини», і є окреме фінансування телеканалу «Freedom» і окреме фінансування телеканалу «Рада».
Вам не здається, що це дорого для держави, яка в стані війни фінансування медіа, які є приватними, які є додатковими канал Рада, це взагалі нонсенс канал Рада. Нонсенсом є і канал Freedom. Є Суспільне, його достатньо. От у вас канал перший, другий, третій, Суспільно в усіх країнах так працює, європейських. І, власне, у вас достатньо для ресурсу, для того, щоб вести адекватну інформаційну політику державну. Приватні канали мають вести свою приватну діяльність, якщо вони порушують законодавство, для цього є СБУ, ДБР і прокуратура, які можуть порушувати кримінальні справи за порушення, скажімо, інформаційної політики за умов воєнного стану. Це дуже просто і нормально. Freedom і канал Рада – це речі, які не потрібні. Я б скерував гроші на Суспільне, але б знов-таки перезавантажив і Суспільне, і політику витрачання коштів, тому що воно є надзвичайно дорога іграшка. Там єдине, що зробили хороший портал, це зробила Оксана Денисова, між іншим, свого часу, і різноманітні там месенджери-канали. З адекватною позицією і оперативною оцінкою, причому в регіональній студії Суспільного, що зранку у нас використовує Олександр чи ж Катя Супрун, це все є правильний шлях. Можна критикувати, я завжди критично буду ставитися, тому що власне громадське свого часу було придумане для того, щоб спонукати державу для утворення суспільного мовника. І він таки був утворений. І власне на цьому мета громадського вона була вичерпана, Суспільне існує, з бюджету воно фінансується. Як мінімум там 2 мільярди 200 мільйонів з бюджету передбачено на його існування, а все решта, оці надбудови, це вже є крадіжка коштів. І це відбувалося під умофором Міністерства інформаційної політики і культури. Далі відповідаю. Іван Добровольський, тепер знаємо, хто кому служить. Наталя не права, Беня нагло обікрав Україну, якщо вона пішла за ним, значить в долі, або забаблося вам і патріотизм. Можливо, я не знаю. Валерій Дорофеєв, Мосійчук, Рупер, Коломойше, можливо, я не знаю. Олександра Імерелі, покличте Порошенка, добре. Коли вже СБУ покличе Влащенко, не знаю, я не СБУ. Василь Богданович, Романе, я так і не зрозумів мотивів, чому Мосійчук пробували брати Коломойського на поруки. Я чув, що вона аргументувала це його попередніми заслугами, але ж це не виправдує його потенційні злочини. Василь Богданович, якщо вам цікаво, то подивіться етери, там, власне, повторив ваші тези про те, що це не може бути індулігенцією ні для чого. Попередні заслуги Коломойського. Якщо він гроші просто поцупив в шахрайський спосіб, то він має відповідати, але не він один це робив, і це теж відповідальність тих людей, які йому дозволили це зробити. Я дивився, і вона там добре натикала за Беню. Ну, можливо. Ми це з'ясували, здається, під час запису. Іван Добровольський. Ні, друже, ми з тобою, вона з ними. Дякую. Ну, в принципі, я на інше і не сподівався. Андрій Нагайчук. Шкода, що Данило Яневський пішов окремою стежкою, чи є шанс його повернути у ваш колектив? Шансів немає, нехай іде. Данило Яневський виріс з 15-річного віка до 18-річного. Тепер він несе відповідальність за свої вчинки, за весь контент, який він виробляє із своєю директоркою Іриною, яка пише замість нього навіть приватні повідомлення. Привіт, Іро, гуляйте лісом, пензлюйте, а от, власне, Данило Яневський тепер буде відповідати за власні слова і за власну риторику, яку він собі дозволяє. Далі я його захищати не буду, тому що кожен відповідальний за свої вчинки і за власні слова. Санс на Рене. Повага, дякую, будь ласка. Ярослав Бердюх, дякую, пане Романе, за ефір, будь ласка. Олена Темна, подивилися, засуджую. Я вас вітаю. Я теж засуджую тих, хто там брав участь. Ірина Власенко. Цікаво, ті, хто відписалися від Буданова і Зеленського, теж відписалися? Не знаю. Марія Савків. Робан, ви гідно поводились вчора в Мосійчук. Було приємно чути вашу думку, тому дякую за те, що ви там побували. Мосійчук, власне, я з тією метою погодився. Не погоджуватися на участь в подібних етерах – це, ну, трошки, знаєте, закритися у власній мушлі і займатися нарцисизмом, коли ви будете писати лише позитивні коментарі. Єдине, що коли пишуть негатив, ну от мені в директ багато прийшло, написало, я завжди запитую, ви дивилися до кінця, ви чули, що я говорив? Ви бачили, що я говорив? І якщо ви не чули і не бачили, вам просто огидна компанія, ну, в якій я опинився, з власної згоди.
то без знання контексту і змісту засуджувати це трошки недолуго, як на мене, тому що не читав, але засуджую. Тому подивіться, якщо вам цікаво, а можете після того, як подивилися, конкретні претензії, будь ласка, викладіть 1, 2, 3, 4, а далі поговоримо наступного разу під час Радіо Рома. Холі Піар, цікаво було, дуже дякую, будь ласка. Олександра Імерелі, треба піти подивитися, що ж там такого. Так ідіть і подивіться. Інна Рац, привіт, Інно, дякую. Та все норм, відписуйтеся, кому не окей, що ж. Та Віка Мосійчук має бути видворена з ефірів. А спробуйте, ну як, з Ютубою, ну, напишіть скаргу на Ютуб. Володимир Мартин, а мені запис подобався, роман був і є послідовним. Ну, я таким, в принципі, намагаюся триматися. І, ну, тобто, я не кон'юнктурна людина, точно. ВК, хайпонули на Мосійчуці, знали, що буде молити лайно. Не знав я, це ваші проблеми, що ви лиєте. Я на вас лайно не лию. Ден Кравцов. Мосійчук розповідав, як в АТО наші солдати бігають в окопи до сєперів колотись наркотою. Всі забули і простили. Я цього не бачив, я не знаю. Вовчик, а що з Яневським? Питання до Яневського, точніше до Ірини. Побоїще. Всі розуміють, хто такий Коломойський. Ну, здається, я там все ніби розставив на крапки над «і», хто такий Коломойський, як до нього ставитися. Ну, не може бути індулігенції в людини, яка рятувала Україну, Дніпровську, тобто Дніпропетровську область, намагався там в хуліганський спосіб проводити референдуми на окупованих територіях, хоча це було виправдано, але це мало б керуватися з єдиного державного центру керування. Хто тоді був виконувач обов'язків президента, потім президент? Я вам хотів би нагадати. Турчинов, потім Порошенко. І в принципі, по-іншому, можливо, і було неможливо. Тому що сама система у нас прогнила. І якщо не бандитські методи, скажімо, Кернеса у Харкові, встановлення елементарного порядку, якщо б не вплив Коломойського на Кернеса, якщо б не бандитські методи команди Коломойського свого часу в Дніпрі, то, можливо, б і було втрачено і Харків, і Дніпро. Це правда. Але це не є індулігенція і причина для хамства, скажімо, Сергію Андрушку, пам'ятаєте, під адміністрацію президента, скільки у вас паспортів? У нас двойне гражданство запрещено, а тройне не запрещено. Ну от і, власне, це було хамство. Відверте хамство з боку Коломойського, Сергія Андрушку, і нехтування, тобто, правами інших людей. Тобто, чому в мене один паспорт, і я не прагну собі здобути ні Кіпру, ні Ізраїлю, ні Швейцарії, ніякий інший, ні американський. І це питання не тільки до Коломойського, до багатьох людей, які дозволяють собі в цій країні, навдягаючи вишиванку, мати кілька паспортів. Дивіться, в мене один паспорт. Мені не соромно, я не хочу міняти паспорт України на будь-який інший. Я не хочу виїжджати з України, хоча 150 разів мав таку можливість. В шахрайський спосіб, не в шахрайський, точно без хабарів би. Ну, от навіть останній раз виїжджали по листу знову від Міністерства інформаційної політики і культури, за що ми дякуємо пану Бубликову, який спрацював цей раз оперативно і виконувачу обов'язків або заступнику міністра євроінтеграції Тарасові Шевченку. Це знайомий, мій знайомий, я не можу сказати приятель, але знайомий, який підписав цей лист і досить оперативно за одну добу виправили всі там недоліки, і ми змогли поїхати до Німеччини і куди планували, тому що там відпрацювали порядок денний, повернулися в Україну, як і було зазначено, до 25 вересня. Фактично ми повернулися в ніч на 25 число. Ну, це все з дотриманням закону, але от в мене немає бажання виїжджати і залишатися там, ховати себе або комусь сприяти сховати себе за кордоном. Я живу в своїй країні, якою б вона не була. Докладаю зусиль разом з вами для того, щоб вона змінювалася. Так, говоримо часом гірку правду, зокрема стосовно корупції. Вчора про це була вечірня студія. Оцей лист з Америки, який надійшов. Вимоги встановити верховенство права і справедливий суд в Україні, що є верховенство права, так само встановити порядок на митниці.
що теж пов'язано з корупцією. Тобто єдина вимога, про що я вже неодноразово говорив, західного світу, тобто і НАТО, і Європейського Союзу, максимально подолайте, придушіть корупцію, і тоді для вас двері будуть відкриті. Не війна є перешкодою, насправді, там, членство в НАТО, в Європейському Союзі. А от, власне, чиновницьке, от цей щабель чиновницький, і в армії, і всюди, і в Верховній Раді, в уряді, і в офісі, очевидно, президента, і на місцевому рівні, який нам перешкоджає стати частиною євроатлантичного простору. А ми хочемо нею бути. Я просто бачив багатьох українців за кордоном. Вони дуже швидко адаптуються і дуже швидко поділяють ці цінності, ну, того середовища, в якому вони опиняються. І це, як на мене, дуже важливо. Тобто ми здатні, ми можемо. Головне тепер всередині тут у себе оце все гівно придушити, ліквідувати і позбутися цього гівна. Це не є щось оригінальне. Ми всі це прекрасно з вами знаємо. Я не люблю узагальнювати, але ми всі з цим стикаємося щодня. І ми про це постійно говоримо протягом 7 років в наших етерах. Тобто я ж нічого нового не придумав. І не можу придумати щось нове. Я лише констатую стан речей і намагаюся сформувати здорове середовище, і медійне здорове середовище. Без олігархів, без бюджетних коштів. Хоча на бюджетні кошти має право існування суспільне. Але наші медіа, низка інших, вони говорять про те, що можливо існування медіа за рахунок глядачів, за що я вам шалено вдячний. Цей місяць у нас може бути продуктивний. От я дивлюся зараз на ваші внески. Ну, на радіо Рома, 1932 гривні, 5 копійок, ну окей. Проте на вечірню студію ви накидали вже 43 650 гривень. На щирий донейт 47698.58. Просто на банку Скрипінві, це все є в описі, 3655 гривень 40 копійок. Так само там для вас досяжні інші способи донейтів на наш проєкт. Там є і крипта, там є PayPal, там є IBAN, європейські номери, карток. Там, де гроші, от реально вони нікуди не дінуться звідти, тому що це європейські рахунки, не українські, бо тут в Україні можливо все, що завгодно. Але операційні гроші у нас, в принципі, є завдяки там гривневим рахункам тут, в Україні. І в першу чергу це Patreon і Buy Me Coffee, про які ми зараз вам прямо і нагадаємо. Patreon, Buy Me Coffee – це надійні платформи, на які ви можете ставити гроші, ставати патронами або любителями кави, за що ми вам теж дуже вдячні. І звіт уже буде після пізнього вечора, який відбудеться 30 числа, ну десь 5 числа вже жовтня. Так, шановне панство, дивлюсь, нас дивляться так нормально, причому, що інформації з мого боку малувато, я от все це розмазав, але все одно я маю прочитати чат, потім вже будуть новини дня. Юрген Зінгершухер, пан Скрипін, полтавчан голою дупою не налякати. Ну, в принципі, я б не волів дивитися на голу дупу, мені мало це цікаво. Тетяна Чорнобров, дякую за вашу роботу. Оксана Гетта, дякую, Харків, вам теж арігато і намасте. Побоїще, всі все розуміють, хто такий Коломойський. Той самий Тарас. Добре, що Йоневського більше немає, а то якось перестав дивитися канал, а тепер знову дивлюся. Дякую. Анатолій Діб, з Волині вам ойвей. Дякую. Абдулах Четли, синій жовте сердечко. Бурко, дивився, все норм. Дякую. Джон Ді, Гордон Масичук, ганьба української журналістики, та вони загалом не журналісти, а промовчу, бо профспілка Путан на мене образиться. Сергій Дубенюк, не війна, а корупція у владі та продажна наша влада, яка працює на ФСБ Московії, є перешкодою для нашого руху до ЄС і НАТО. Американці своїм списком реформ подали ще один сигнал, це останній наш шанс, так і є.
Дякую за роботу, Володимир Сахарський. Дякую вам. Володимир пише, Яневський тягнув канал на дно. Це вже не наша справа. Він живе на своєму окремому каналі, який колись я зареєстрував. І потім передав всі права, власне, Данилу і його директрисі. Тобто я його не тримав і нікого в заручники не брав. Джон Ді. Пане Скрипін, ви ховаєте себе без закордону, бо вчасно страусом ховаєте голову в пісок. Будь ласка, конкретніше, конкретизуйте, куди, в який пісок я ховаю голову. За кордоном я не ховаюся, я по роботі їздю. Якби вам було цікаво. Богдан Швед. А де Петров і Мосійчук? На своїх YouTube-каналах. Я Ганна. Поважаю Наталю, хоч здивований підтримкою Коломойського. В неї є душа, а помилятися всі можуть. Ну, не знаю, можливо. Володимир Довгалюк. Романе, ті, хто із здоровим глуздом, дивилися вас і будуть дивитися, а ті, хто відписується, хай відписується на Гордона. Бум-бам. Лана Фіш, пан Роман, я дивилася вчорашній ефір спілкування україноцентричних журналістів, лідерів думок, для кого важлива Україна. У кожного своя аудиторія, і це нормально виглядало, ви достойно, пишаюся вами. Дякую. Наталія Матвієнко, бачите, гроші не зберігайте в українських банках. Наталю, ви помиляєтеся. У нас гроші і в українських, і закордонних банках. Так що, ну, якби ви була, Наталя, розумніша, то ви б теж, можливо, диверсифікували зберігання грошей, щоб вони не пропали. Ви ще скажіть, що на PayPal-і зберігати – це зрада батьківщини. Петров нікуди не їхав, а ось Рома накивав. Проберте Ракун 2020. Куди я накивав? Я в Україні. Смішний. Тетяна Кочубей. Не дивилася і засуджуюсь. Деякими особами я б не те, щоб в одному приміщенні не була б, а й не здоровався би. Не те, щоб вже вести мову про щось. Це питання гідності, чистоплотності, стосунків людяності. Таня, ходіть здорова. Володимир Сахарський, ваш канал найобнівніший і реальний? Можливо. Путін лох. Пан Роман, ви говорили про корупцію. Сьогодні у мене питання по цій темі. Є такий громадський діяч і блогер Максим Бахмат. У нього є офіс трансформації. Бачив з ним інтерв'ю. Яка ваша думка про нього? Ніяк, нейтральна. Тобто я до Макса ставлюся позитивно нейтрально. Він дійсно думає про трансформації, але він і так само є хорошим менеджером і бізнесменом. Насправді він намагався працювати у Кличка в КМДА, і там в нього щось не підфартило, тому що він вимагав більшої прозорості. Прозорості там і не пахне. Тому Макс зайнявся офісом трансформації. Я був у нього в офісі, Макс приходив до нас в офіс, і я нічого про Макса наразі негативне не можу сказати. Славік Кухта, Мосійчук залежний від Коломойського, тупо тягне за нього проти Скрипіна і Петрова і ще далеко. Ну, можливо. Пане Романе, мені приємно бачити вас разом з паном Петровим. Підписаний на ваш канал і на Ісландію. Це топові канали. Можливо, це ваше право відписуватися, підписуватися. Все, як вам подобається. Ігор Шабронов. Вчорашній АТР був цікавий. Я уявив, якщо Мосійчук почне лаятися матом в Ютубі. Ну, знаєте, за кадром таке буває. А по тебе буде політкоректно, як Яніна Соколова, вважаю, зірве бонус по підпискам. Як ви ставитеся до роботи Золкіна, Максим Петровський? Ну, як вам сказати, це не робота прямо Золкіна, тому що якби Золкіну не давало цих персонажів, ну, його колезі, то не було б цих інтерв'ю, які я дивлюся. Дивлюся, я вам скажу відверто, але якби мене пустили туди, то я б ставив трошки різкіші, можливо, і більш уїдливі питання, ніж їхнє примітивне. Ну що, що, да, між чим, ну, тобто вони однотипні, але і часом бувають, відкривають своїх співрозмовників часом, а часом досить жорстоко з ними в психологічному плані, в людському, як на мене, і підступно поводяться. На що мають право моральне, тому що з цими потворами, які є загарбниками, в принципі, власне, так і треба чинити, але вони просто морально знищують тих людей, які дають інтерв'ю під запис, тим більше використовуючи певні моменти. Я не буду тут зосереджуватися. Ще раз кажу, що це викликає, можливо,
задоволення моральне тих, хто не може пробачити і ніколи не пробачить знищення українських міст і людей, і ніколи не пробачить втрати на війні. Надія Філ, Романе, поділяє вашу думку, але ні Петрова, ні Мосійчук я не сприймаю. Їхня думка мене не цікавить, слова зовсім. Маєте право. Пане Романе, ви дуже толерантна людина до своїх бувших колег. Ну, чому бувших? Хай вони роблять свою роботу, я роблю свою. Можна було відмовитися від участі. Я ще коли був в Німеччині, надіслали запит. Ліда Гливінська, це гостьова, 1+1, право на владу. Я погодився, чому ні. Я знав прекрасно, що буде і Наталя Мосійчук, і Петров, але це було ще до цього суду над Коломойським. Та? Ну, тобто він вже був арештований. І, власне, ці всі події відбувалися от напередодні, я маю на увазі, коли його намагалися взяти на поруки. І я подумав, що навпаки скасують от запис цей, ну, з боку Наталі, бо така, знаєте, слизька стежка, коли, ну, камон, ну які поруки? Ви Коломойську на поруки. І Ірма Крат, це вся історія. Але я сьогодні вийшов для того, щоб пояснити вам свою позицію, не виправдовуватися, пояснити ще раз, навернути вас до того, що будьте уважні при перегляді, слухайте уважно, що говориться, ким говориться. Коли ми там втрьох на обкладинці, я, Наталя, Мосійчук і Петров, це різні люди. Ви можете поважати, не поважати їхню точку зору, їхню позицію, толерувати, не толерувати. Дивіться, я поясню дуже просто. Я на Офіс Президента не працюю. Я на поруки Коломойського брати не хочу. Я, власне, і не пішов би в суд брати на поруки Коломойського, навіть якби працював на 1+1. Бо я згадував цю ситуацію з ТВ, коли мене тягнули на підтримку там Миколи Княжицького каналу ТВ, це 11-й чи 10-й рік, я відмовився, тому що 10-й, здається, відмовився, тому що це якась, ну, нездорова історія. Тобто у вас там свої корпоративні бійні, тим більше Микола Княжицький відомий там продажем кількох телеканалів кілька разів, і я маю йти в суд і відстоювати вашу точку зору. Хто я такий? Тобто, ну, я публічна персона, але я не готовий підписатися під захистом ваших бізнесових і політичних інтересів. Те саме стосується 1+1. Романе, вам пропонували брати участь у телемарафоні Максим Петровський? Ні, не пропонували, тому що я не керована персона. Я б не зміг там навіть брати участь в марафоні, і мені було це не цікаво. Оксана Лаврук, ви не шкодуєте, що бо шум тут піднявся сильний, навіть Рагулів на ВФБ запостили скрін. Я з дозволу, власне, Тані Микитенко, я надіслав їй цей скрін, Мальвіна сама до себе, ето піздець. Я запитався, що не так? Таня відповіла, ну сама комбінація, а ефір я ще маю подивитися. Кажу, о, так подивись, комбінація так собі, кумедно ж. Хай подивиться, потім дає оцінку. Там Андрій прийшов і Таня, і теж щось почав навалювати, цей коуч відомий з медійних питань, від слова коуч, бо Андрій – це коуч-експерт. Пропустили моє питання, чи можливо взяти інтерв'ю Єгора Соболєва. Я спробую, так, Єгор, чому ні? Записую собі. Єгор Соболєв. Давайте, поки я читаю. У нас є там купа інформації, ну яка я ж маю компенсувати все ж таки відсутність вечірньої студії. О 21-й годині, правда, буде прем'єрний показ програми Назара, але тим часом зараз я йду, що я там сьогодні назбирав для вас. Значить, «Хороші новини» називається рубрика. Російські кіберспортсмени. Данило Патрік Абдрахманов, ну російський, ви розумієте, що прізвище Абдрахманов, воно ісконно русське, та Єгор Свізі Люсіко виграли 200 тисяч доларів на чемпіонаті з Fortnite, але Epic Games відмовилися виплачувати їм виграш та дискваліфікували їх, бо мають вони російські паспорти. Приниження русні по всіх напрямках триває. Дякуємо. У центрі Єйська
Це таке місто, яке не схоже на Сизрань, але Єйськ. Горіла будівля банку Сбербанка та гостинний двір. Росіяни, напевно, як пишуть телеграм-канали, постійно замерзають та влаштовують собі такі обігрівачі. Ну, картинку ж можна було б показати вже? Чи як ми чекаємо на якусь особливу підводку? От. І є, що у нас... Так, оце воно так. Горіла сосна палала. Ну, хай горить. Красиво горить, я думаю. Всі бігають, суетяться. Так. І сьогодні стала публічна інформація про аварію літака Іл-76. Причому ж це ПВК «Вагнер». Це сталося в Малі 23 вересня. І сьогодні це, ну, шириться в інформаційних смужках. Тобто смужках, стрічках, господи. Дивимося, як він намагається злетіти, потім в нього щось не виходить. Укакався, не укакався. І далі він викочується за межі злітно-посадкової смуги. Ну, а потім вибухає. Дякувати Богові. Чого він не злетів? Може просто віз Пригожина вже труп поховати? Не знаю. От. І от, ще з хороших новин, фото і відео у районі станції Соколівська в Підмосков'ї. Очевидці бачать стовп полум'я. У тому напрямку знаходиться військова частина, зокрема аеродром Чкаловський, з якого злітають військові літаки. І це одна з приємних новин за минулу добу. Радіємо за те, як воно горить красиво, як вибухає. Ясна річ, що у нас теж є втрати, ясна річ, що московіти, вони далі обстрілюють українську територію, але це з хороших новин, власне, і про гостьових редакторів на Скабєєва ТВ, або як воно там називається, вони, як пише телеграм-канал, який вже я там забув, гостьовий редактор вже страчено чи ні? Ну, це просто цікаво, тому що вони дозволили собі запросити, от є Україно-Польський страч, та, оцей от, який от зараз там прямо підігрівається з боку московитів. І от вони запросили, щоб же ж вбити останній цвях, так би мовити. Вони так собі думають, що існує якась струна україно-польських взаємин. Не дочекайтеся, ми Велике Князівство Литовське відновимо. А от гість просто вийшов за межі того, що очікувала собі Скабєєва. І вона змушена була скрутити цей діалог в трубочку і запхати собі в сраку. Якоб, якщо коротко, этот скандал может обернуться тем, что Польша в самом деле сократит поставки вооружений? Ну, во-первых, за последние полтора года Украина с точки зрения польских интересов добилась невероятного результата. Мы уже примерно год находимся в области не то что реализации плана, а просто воплощения мечты. Украина решила все наши стратегические проблемы. И в этом контексте нужно рассматривать все остальные тактические мелочи. Естественно, никакую поддержку никто никогда не прекратит, пока Украина будет выполнять ту функцию, которую выполняет, пока наши интересы будут полностью совпадать. Пока что на всех направлениях они совпадают, поэтому нет никаких предпосылок для того, чтобы прекращать. Каждый день того, что Украина стирает силы России, увеличивает польскую роль в регионе и в целом меняет механику международных отношений во всей Понятно. Центральной и Восточной Европе. Ну, спасибо каждый хотя бы день... за честность. Ну, спасибо хотя бы за... Хотя бы. Окей, це от, власне, всі хороші новини на поточну годину. Сьогодні, нагадаю, 21-й годині у нас прем'єрний показ на Скрипінвій та на каналі Назара Задарія. Назар Задарій, окремий YouTube-канал, підпишіться, поставте вподобайки. Назару це дуже важливо, щоб його канал розвивався. І дивіться і там прем'єрний показ, мій формат, тому що там буде... пані Чеченіна, та? Лена Чеченіна, і вона буде розказувати, як російські окупанти крадуть жіночу білизну з домівок, а в Європі досі вірять у загадкову руську душу.
Вона артоглядачка Лена Чеченіна. Це була її білизна квартира, і то була окупація Бучі, в якій вона жила 2 тижні. Пройшлися вони містом і згадали ті події. ЗСУ деокупували Бучу, нагадаю, 31 березня 22-го року. Культура – це не лише там музика, кіно. Це для мене завжди було поняття безпеки. Чому про нас у світі нічого не знали, ми про себе ніяк не заявляли. Та що українське кіно, воно що є хіба? Зеленський взяв десь ядерні боєголовки. І от тільки вже здогадуватися, що ці росіяни робили в мене в квартирі, міряючи портупею і розглядаючи фотки голого Ізрика. Ще раз, сьогодні о 21-й, будь ласка, вмикайте, сьогодні не буде вечірньої студії, замість вечірньої студії зараз я тут, радіо Ромлю. От. І далі почитаю трошечки ваших коментарів в чаті, бо я відповідаю на ці питання. Уляна Яців, Княжицький взяв на захист Шуфрича і Перехоботи теж, це як, їм можна? Я не знаю, чи брали, і коли це було. Мосичук не відкидає вину Коломойського, взята на поруки, виправдовується, це не одне й те ж. Клименко пише, не знаю, це ще раз, це їхнє право, брати на поруки, не брати на поруки. Богдан Варич, до речі, Ігор Тишкевич спір програв, я абсолютно згоден. Але мене рука не підіймається сказати, Ігор Тишкевич, він же ж там в Інституті майбутнього, якщо я не помиляюся, там де оцей от, всі ці персонажі відомі, нехай. Нехай вип'ють коньяку в компанії з Яневським і Фельдманом. Тетяна Грушко. Є ті, хто люто ненавидять Мосичук і Петрова, їх поплавило від того ефіра. Щось воно мене погнало вперед. Від самого факту. Ну, можливо, слухайте, я ще раз кажу, що якщо подивитеся і послухаєте, то у вас, можливо, думка зміниться. Я не підписуюся під діями ні Мосійчук, ні Петрова. Вони мають на це абсолютно винятково своє право. Вони кожен відповідальний за свої вчинки і за свої слова. Вова. Не зміг відказати кумі добродіїв до хема. А кума то кума. Та при чому тут? Це не з тією метою. Що значить не зміг відказати. Хелен Осетінський, можливо, ну от я не знаю, як прочитати, або Ошечінський, пане Романе, ще з часів Суспільного, не Суспільного, Громадського, напевно, поважаю, захоплююсь вами, а ваш гумор бездоганий, трошки англійський. Олена з Будапешту, ну так, там багато є підводних таких речей, які треба, або подвійне дно, які треба знати, контексти, щоб посміятися з того недолугого гумору. Сергій Дубенюк, а є десь відео у Ютубі, де Скабєєва нахвалює Мосійчучку як ефективну та гарну журналістку? Я не знаю. Оксана Лаврук, Рашці Хана. Олег Грек, мотаюсь від Скрипіна до Петрова, якось наклались ефіри. Ну, ваше право, де підписатися, де поставити вподобайку. Я був би не проти, якби ви підписалися на канал, поставили вподобайку, дзвіночки. І так само нагадую, що ми збираємо, хоча вже збір мали б закрити, Олександру Тарану на автівку, там уже 121 тисяча 108 гривень 5 копійок. Але оце, от, бачите, там все є на вашому екрані. Там вже є 100%. Ну, всі гроші все одно підуть туди. Ну, і мені на радіо Рома, якщо вам не шкода, я був би не проти, тому що це оцінка моєї роботи і моїх колег. Я ж не сам видаю етери, там зараз за кадром Влад Граб, скажімо, який забезпечує всю красу, яку ви бачите в кадрі, я маю на увазі титри і відео, а не себе, для розуміння. От, і пише дощ або досх. Це Вова Петров. А не можна було взяти нове фото, на якому я вже худий? Ну, Володя, надійшли. І буде інше фото, там, де худий. ВД. Петров жахливий, його слухати, себе не поважати. У вас немає куди час витратити, слухай його коментарі. Слухайте, тут... Хейтити можна завжди будь-кого. Як мене захейтили в директ, мені пишуть, все, Романе, як ви могли...
головне питання, ви в контексти дивитеся, ви в зміст дивитеся, чи вам просто хтось не подобається, тому ви хейтите. Тому що треба подивитися перед тим, як робити висновок. А просто таке враження, що це було фото, і наше це було одруження Петрова, Мосичук і Скрипіна. Тройничок, типу, ні. Це просто була бесіда, яка була записана в режимі прямого етеру, і потім була викладена на каналі Наталі Мосичук. У мене, я не знаю, як там Петро в Ісландію викладав чи не викладав, але, знаєте, те, що сказано, те сказано. І кожен відповідає за свої вчинки. Більше я тут нічого не можу сказати. Чи я ставлюся надзвичайно негативно до Наталі Мосичук? Ні, не ставлюся. Чи я ставлюся до неї надзвичайно позитивно? Ні, не ставлюся. Я ставлюся нейтрально, так само я ставлюся до Володимира Петрова, до Ісландії, тому що, ще раз вважаю, поки не буде чогось такого, що мене от особливо вкурвить, то і не буде в мене таких емоцій. Але знов-таки я не інфокомсомол, і я не хочу давати оцінки, там, хто хороший журналіст, хто поганий журналіст. Я знаю, що є паскуди, гниль і гниди, і кончені підараси, типу Васі Голованова, типу Діардіци, типу Наташі Влащенко. От це гниль, тому що це московські наративи, це є зрадники батьківщини, тобто моєї країни, в якій я хочу жити. Але вони не є адептами України, тобто України в її розумінні. Не імперською там якоїсь, не меншовартісною, а просто України як країни, в якій, якою вони дихають. От для мене ці люди нею не дихають, вони продажні шкури. Так само, як і, власне, багато інших так званих журналістів з каналу «Інтер», з 112, з «Ньюзван», канал «Наш», Мураєва і так далі. Всі ці персонажі – це гниль, гівно. І вони, от з ними точно я б не хотів з Діордіцею бути в одному етері. Ну куди? Максим Діордіце, який навіть зрікся свого румунського або молдавського прізвища – Діордіца. Макс Назаров. Такий ти, блядь, Макс Назаров. Ну який? Ти Назар Діордіца. Чому я Роман Скрипін, і в мене прізвище, якщо ви б хотіли знати, російське, та? За батьком я вже неодноразово казав, що я Дігтяр. Тобто я міг би змінити, підлаштуватися і сказати, я щирий українець. Ну, тобто в мене прізвище, яке мені дісталося. На що його змінювати? Тим більше воно в українській транскрипції через «и» пишеться. Хоча писалося «Скрипін», а тепер воно «Скрипін», ну нехай так і буде. Я цього не зрікаюся, я кажу, що я травмований Радянським Союзом. Я кажу, що я маю в генотипі своєму там наслідки Радянського Союзу, радянщина, яка вона вилазить рано чи пізно, всякі меми, радянські фільми, на яких ми виховувалися, радянські пісні, я намагаюся цього позбутися, і так само спілкування російською мовою, хоча я можу і то спокійно спілкуватися, єдине, що там російською я буду гекати дуже сильно, але ж я не спілкуюся як Азаров, типу, глядіть, що гете происходить, ну, тобто, ні. І у кожного свій трансформаційний шлях, і в кожного своя відповідальність, і в кожного своя доля і походження, і середовище, в якому ви зростали. Тому кожен несе відповідальність за свої вчинки, кожен закриває свої гештальти. Мені ні за що не соромно. Ну, принаймні, за останні 7 років точно все, що я робив, ні перед колегами, ні перед аудиторією. Тут я точно себе вже не зраджував, не вдавав себе когось іншого. Тому моє гасло, воно було, є і буде бути справжнім. Важливо. Мені закидають, що знову ти там клянчиш гроші і так далі. Відписка, ти попрошайка. Я не попрошайка, я несу відповідальність за великий колектив, який утримується коштом глядачів. Я б міг сидіти сам з собою на телефон, вести якийсь там бложик і мав би більше коштів, повірте мені, і сам би по собі був. Я вважаю, що медіа треба утворювати, ну, подібні медіа, які в нас є. І вони мають утримуватися глядачами, якщо глядачі цінують нашу роботу. Це дуже просто. Це утворення середовища, тому що це не просто ти заради свого задоволення це робиш, бо кожен, хто має телефон, може поставити там штатив, поставити телефон і вести свій бложик, як блогер, та? Або знімати навіть на телефон сюжети. Ми ж говоримо про створення середовища, тому що я дуже ціную людей, які лишаються в колі спілкування. Тому що ми поділяємо спільні цінності. Відповідно, ми утворюємо середовище, тому що кожен, хто далі йде своїм шляхом,
Це, зокрема, і Катерина Супрун, яка має свій YouTube-канал, і Назар Задарі, який наважився і має свій YouTube-канал. Це для мене дуже важливо, тому що це ще один, скажімо, одна цегла в медійному просторі для того, щоб він формувався на конкурентних засадах. Так само я не можу дорікнути ні Наталі Мосичук за її YouTube-канал, інша річ, як він утримується, тому що не вірю, що самотужки. Те саме я не вірю там в самоутримання Ісландії. Ну, може, Вова Петро мене поправить, але знов-таки ми тут в різних вагових категоріях, але так само є, ну не знаю, там медіа, на які ми звертаємо увагу. І я вважаю, що незалежні медіа мають існувати. Хто собі дає раду з фінансуванням, головне не продаватися, то це вже його особиста історія. Хтось гранти, хтось зовнішнє фінансування знаходить, але не зраджує собі. Ну, скажімо, там новинарня, text.org.ua, мілітарний канал ВАС, про який я сьогодні згадаю, WAS. І це варте уваги і поваги, тому що так триматися на плаву – це важливо. Ну, тобто продаватися, не здаватися і так далі. Джон Ді, я так не розумію, про які траси. Колись стара баба дівкою була, я так. Так, я тут уже не встигаю все прочитати, тому що ВНР, дивлюсь Романа, коли ще було 16 років, в Донецьку, в 14-му зрозумів, що таке політека, що таке журналістика. Дякую вам, Романе. Будь ласка. Джон Ді, мова не нагодує, також звучало. Так це питання до Наталі Мосичук. І там було в контексті, так що ви мене не питайте про мову не нагодує. Людмила Ватулко. Хто проти, нехай свій контент створюють і в ЙО. Роками з Скрипиним довіряю, поважаю всій команді. Респект вам. Команда теж вдячна, я думаю. І тут воно не заперечне. Так, дивіться, я ще хотів звернути увагу на те, що чат я почитав. Дякую всім, хто дивиться. Не забувайте ставити вподобайку, підписка на канал і дзвіночки всі, щоб знати, коли будуть етери. Тому що сьогодні о 21-й, скажімо, прем'єрний показ програми Назара Задарія. У нас так само сьогодні був прем'єрний показ на каналі. Я отут уже не знаю, Skripin.ua чи Ukrainian Media Network, напевно, на Skripin.ua. Аналітика фронту від Макса Мірошніченка. Макс у нас з'являвся в денному етері, але от він вирішив робити свою форматну програму. Я, скажімо, не військовий експерт, а Макс, він був на фронті. Ну, це для розуміння. Так само, тому я довіряю аналітиці Дикого Лиховія на новинарні. Тому що ці люди, які були на фронті, так само Макс був на фронті. І це окрема програма, яка є у нас на каналі. Там окремо треба вліпити вподобайку. А зараз ми зараз просто вріжемо в наш етер цю програму, ну а потім повернемося вже до Радіо Роми. Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми на Skripin.ua запускаємо новий пілотний проект. Раз на тиждень ми будемо дивитися, що відбулося на фронті, ділитися важливою аналітикою, як українською, так і іноземною. І, звісно, будемо обговорювати всі найактуальніші новини, пов'язані з війною. Мене звати Максим Мирошниченко. Якщо можете, скиньте донат на допомогу ЗСУ, ставте вподобайку цьому відео. Поїхали! Сьогодні ми підводимо підсумки 83-го тижня широкомасштабного вторгнення і обговоримо бої на півдні. Там ЗСУ розширюють свій плацдарм у російській обороні. Україна отримала перші абрамси. З'ясуємо, як ЗСУ будуть їх використовувати на фронті. Почнемо ми із ведення з фронтів, а саме з фронту на Слобожанщині. Минулого тижня інтенсивність боїв на фронті між Куп'янськом та Лиманом спала. Російське командування зараз перегрупує свої сили.
Нагадаю, весь вересень ворог намагався там пробитися до Куп'янська. Українські підрозділи відбивають атаки росіян в районі Оріхово-Васильівки з півночі від Бахмута. А південніше наші війська змогли витіснити ворога за залізничну колію в районі Кліщіївки та Андріївки. Цікаво, що на цій ділянці фронту ворог показав своє ноу-хау. Аби вберегти свою техніку від ударів наших безпілотників, росіяни при виїзді з міста розтягують антидронові сітки. Наскільки вони корисні для ворога, судити поки що важко. Хоча прямо на цьому відео видно і підбиту російську техніку, і дірки у сітці. Очевидно, вона не металічна, тому навряд чи буде прямо таки дуже серйозною перешкодою для операторів наших FPV-дронів. Стабільний фронт і в цілому на Донбасі. 24 вересня Збройні сили України ракетами Storm Shadow поцілили великий ворожий склад із боєприпасами у колишньому Краснодоні. Це дуже глибокий тил російських військ. Тут відстань до фронту більше 140 кілометрів. Як бачимо, російські війська поступово відводять важливі склади з боєприпасами якомога далі від фронту. Ну, саме тому ми просимо наших західних партнерів давати нам більше далекобійної зброї. Переміщаємось на південь. Цього тижня активізувалися бої на півдні, а точніше в районі Оріхівського виступу. Українська армія тут намагається розширити наш плацдарм у першому ешелоні так званої лінії Суровікіна. Ось вона на екрані між Новопрокопівкою та селом Вербове. Зараз ЗСУ вийшли на західні околиці Вербового та північні окраїни Новопрокопівки. Тут наші воїни змогли взяти під контроль кілька лісосмуг. Те, що ЗСУ розширили тут свій плацдарм, підтверджують навіть російські військові пабліки. Зараз нові позиції української армії знаходяться під ударами російської авіації. Як бачимо на карті, в районі Вербового ЗСУ змогли трохи вклинитися в першу російську лінію оборони. Вважається, що між першою та другою лінією оборони мінні поля набагато менші, тому ворог будь-що намагатиметься залатати цю шпарину в своїй обороні. В район Новопрокопівки та Вербового російське командування продовжує кидати нові підрозділи десантників. Це найбоєздатніші частини в усій російській армії. До Токмака, головної російської фортеці в усій лінії Суровікіна, залишається більше 15 кілометрів. Тому, скоріш за все, бої на шляху до Токмака будуть тривати точно всю осінь, а то, можливо, і взиму. Якщо Збройним силам вдасться звільнити Токмак, це буде дуже важливий оперативний результат. Російська лінія Суровікіна отримує велику пробоїну, а наші артилеристи можуть у цій ділянці повністю прострілювати так званий сухопутний коридор в Крим. Минулого тижня Україна збільшила кількість ударів по Криму. Під ракетні атаки та удари дронів попали військові бази та склади з пальним. Проте головною подією, звісно, став удар ракетами Storm Shadow по штабу Чорноморського флоту в окупованому Севастополі. Українська сторона заявила, що удар стався під час важливої наради у штабі. Загинули декілька високопоставлених російських офіцерів. В тому числі й командувач Чорноморського флоту адмірал Віктор Соколов. Наразі підтверджень такої інформації поки що немає. Але якщо вони будуть, то виявиться, що Соколов стане найбільш високопоставленим російським офіцером, якого ліквідовують ЗСУ. В місті вже звучать повітряні тривоги. Голова окупаційної влади стверджує, що мешканцям потрібно самим робити запаси їжі, води і облаштовувати собі укриття. Отак ось несподівано через півтори роки вторгнення війна, виявляється, прийшла і в Крим. А між тим російські військові почали встановлювати спеціальні загородження проти морських дронів при вході в бухту Севастополя. Між іншим, ворог теж наносить дошкульних ударів. Минулого тижня під ударами опинилася Одеса. Видання «Тексти» склало графіку маршрутів російських ракет та дронів. Як виявилося, російське командування складає нові маршрути для крилатих ракет «Калібр», аби обійти нашу ППО. Як видно з графіку, шахеди та надзвукові ракети «Онікс» запускаються в напрямку з Криму до Одеси. А тим часом високоточні крилаті ракети «Калібр» йдуть в обхід, оминають Миколаїв і атакують Одесу з півночі. Російські ракетники вже пробивали нашу ППО поєднанням масованої атаки дешевими дронами разом із крилатими ракетами. А у випадку Одеси ситуація іще складніша.
бо до Одеси дістають гіперзвукові ракети «Онікс». Їх навіть поодинці наша ППО збиває дуже рідко. Ну і наостанок одна з найгучніших новин уже цього тижня. Перші американські танки «Абрамс» уже в Україні. Про це повідомив Володимир Зеленський. Як пишуть американські військові видання, зараз Україна до кінця вересня має отримати 31 машину. Наші танкісти вже пройшли програму підготовки. Проте масово «Абрамси» на фронті ми, скоріш за все, не побачимо. Начальник військової розвідки Кирило Буданов розповів американським журналістам, що ЗСУ будуть використовувати ці машини тільки у точкових операціях, коли потрібно буде проривати російську оборону. Ось такі вийшли у нас підсумки тижня. Якщо вам сподобався наш перший пілотний випуск, прошу ставте лайк цьому відео і підписуйтесь на канал. Побачимось через тиждень. Всім перемоги і миру! Що, вам цікавіше дивитися, як я оце з вами теревеню, тому що дивлюсь на криву, і от, власне, ця врізка програми Макса, щось воно пішло вниз, перегляди. Ви не тікайте, тому що там не така велика програма, це перший пілотний випуск, будуть ще, нам якраз бракує кваліфікованої оцінки те, що відбувається на фронті. Ну, хто такий я? Я на фронті не був, дивлюсь на карти, беру з відкритих джерел інформацію. Ясна річ, що можу робити якісь висновки, але вони не кваліфіковані. А от всі оці Рустам Заде, про які згадувала Наталя Мосійчук, все це закордоння, ці всі експерти, там, ви знаєте, воно в мене викликає не те, що огиду, але таку іронічну посмішку. Бо для того, щоб давати оцінку, треба бути в Генеральному штабі і бачити розклад, який є насправді увесь. Все решта – це від лукавого. Тобто це ворожіння на кавовій гущі, якесь таке дивне, це все має під собою, тобто немає під собою підстав. Тобто це з розряду Спартака Суботи, ну там, це з розряду Арестовича. Це з розряду Жданова. Ну, так можна далі перераховувати. Дуже люблять Піонтковського вмикати. Теж мені військовий експерт. Ну і там ще є Нюсейдер, як його, Кушнар, який сидить у Вільнюсі, збирає на ДФТГ гроші. Тобто це не є підрозділи Збройних сил України, і це такий збір сумнівний, що викликає, між іншим, огиду. Але менше з тим, це їхня справа, кожному своє робить і нам своє робить. От у нас був збір на авто на ЗСУ для Сані Таранас. Зараз зібрано 122 тисячі 108 гривень 5 копійок. І якраз настав час, після того, як почитаю чат, розбити банку, тому що збір треба зупинити. І після того я хотів би вас ознайомити ще з одним відеоматеріалом від колег, які зараз перебувають за кордоном. Зокрема, Дмитро Ладвіщенко, він живе в Німеччині, в Берліні. І веде цей канал на Телеграмі і на Ютубі «ВАС» називається, тобто WAS. Там ми брали вже звідти матеріал, який був присвячений папам римським, тепер буде присвячений Києво-Печерській лаврі. Такий дослідницький матеріал. Ми б самі це з радістю робили, але у нас на це немає ресурсів, тому я рекламую партнерські, скажімо так, ресурси, так само, як «Український свідок» Сергія Мельничука, Катерини Супрун, її особистий канал, мілітарний, так само Назар Задарій і своїм YouTube-каналом, так само новинарні і своїм YouTube-каналом. Все це до вашої уваги роблять мої колеги, яких я не побоюся назвати колегами в прямому розумінні, тому що от зараз кожен виживає, в принципі, як може. І от ми з Дмитром, який оцей канал «ВАС», який на сам кінець буде відео про лавру і роль Української православної церкви, Православної церкви України, Московського патріархату і так далі, в цьому, можна сказати, осерді православ'я, яке будував свого часу гетьман Мазепа. Я хочу нагадати, що там вулицю перейменували, була вулиця Мазепи, потім на прохання цього Московського патріархату, тобто РПЦ, перейменували вулицю Лаврська, а далі вже була Мазепи. Я думаю, що треба повернути справедливість і вулиця Мазепи, щоб вона так і була Мазепи, тому що зрештою на 10 гривнях у нас з одного боку лавра, а з іншого портрет Мазепи. Якби хто не хотів мати щось зворотне.
І тепер почитаю чат на сам кінець. Гладких косплей на Ляшка, з котрого лізуть русизми і махання ксівами на кожне неприємне питання. Я не знаю. Джон Ді, пане Скрипін, за Царьова вам дякую, а за кому? Три крапки. Слухайте, ви за Царьова вже це вже давно, і це вже навіть і не смішно, і окрім Царьова було дуже багато інших корисних речей, які ви не хочете вперто помічати. Вам цей хайп з Царьовим, коли він просто затупив і показав, що він тупий гандон. Ну, от в принципі. От, в принципі, він показав, хто він є. Але, слухайте, в мене було набагато більше цікавих етерів, ніж Царьов, який перетворився на мем. Я так розумію, що мене це переслідуватиме все моє життя. Дивлюся. Мі-уай. Хороший пілот, хочеться більше інфи, і ведучому треба наганять харізму. Я згоден. Виробляти власний стиль. Я думаю, що вас почують наші продюсери, кудрявцеви, прекрасні. Алла Мартин, Мартимончева. Дуже класний випуск з Максом, чітко і зрозуміло. Дякую. Будь ласка. Макс старався, я думаю, що всі люди, які з ним працювали, старалися. Роман Шута. Був Ден, який зараз відмазує Куркова і ходить до Арестовича, вже немає. Був Бобр, який дрочив на вечірки в Одесі руську літературу, вже немає. Самоочищення. Не залишу це без коментарів. У кожного свій шлях. Що з Бобровниковим? Це питання до Бобровникова. Можете підписатися на Фейсбуці. Він там викладає докладно про своє життя, все, що він вважає за потрібне. Пане Романе, чому Мосійчук була в етері сама без розписаних дверей із офісу президента? Фотон? А я не знаю. Я Мосійчук двері не носю. Так, на цьому ми... Що ви скажете українцям, які розмовляють російською за кордоном? Любомир Казановський. Я вже це говорив... неодноразово, що я... Закликаю українців бути свідомими, що ви представляєте власну країну. Якщо ви говорите російською, то, повірте, там не дуже добре ставляться до цього. Я це бачив неодноразово. Ви можете вдома говорити якою завгодно мовою. От вдома. В публічному просторі багато моїх знайомих, які зараз мешкають за кордоном, вони навмисно говорять українською в публічному просторі, щоб відрізнятися від російськомовних, яких там повно теж, ну, зокрема в Німеччині. Дехто просто і не переходив нікуди, тобто вони як були україномовними, так і лишаються. Це абсолютно нормально, це добре, і це треба підтримувати, тому що ми відроджуємося як країна, самоусвідомлюючи, хто ми є, де ми є. І це ніяка, ну, скажімо, не еквілібристика політична і не кон'юнктура. Не треба робити це дуже показово, тобто я не закликаю постійно ходити в вишиванці і з прапором України. Проте ви не уявляєте, яка велика підтримка українців в Польщі, в Чехії, в Німеччині. Кажуть, що у Франції набагато менше, що там немає вже прапорів на кожній державній установі. В Бельгії кажуть, що дуже добра підтримка теж, але це треба цінувати. І з повагою ставитися до себе і своєї країни. Ну, це просто елементарна культура і стан речей, який би під час цієї великої війни, тим більше, мав би стати усталеним для того, щоб вас поважали і до вас ставилися як до рівноправних партнерів. Тому що коли у вас менша вартість, коли починаєте зазирати в очі, підлаштовуватися і так далі, це не вітається. Так само, як дуже нахабне, що я з України, ви мені винні, тому що в мене війна, це теж не вітається. Будьте нормальними, ставтеся до людей по-партнерськи, як до рівних, і показуйте, що ви з собою особлюєте відповідний рівень відповідної культури і світогляду, і цінностей. І причому я не ідеалізую зовсім. Європа, вона зовсім різна, це треба знати, для цього треба більше було б мандрувати, зараз не у всіх така можливість є. Так, на цьому ми будемо ставити крапоньку у нашій сьогоднішній бесіді на Радіо Рома, тому що вже без малого буде півтори години, як я веду мовлення. Мене Влад Граб запитує, ти не втомився говорити? Ні, я не втомився говорити, але ще на сам кінець буде у вас відео на 28 хвилин. На 28 хвилин, 17 секунд. Проте треба зробити важливу справу, оскільки ми з вами
ви точніше, назбирали на автівку на прохання Сані Тарана 122 308 гривень 0,5 копійок. От зараз я буду розбивати банку. Якщо вона не поповниться в останній момент, як завжди це буває. Де це булькнуло? Це на ЗСУ. На ЗСУ. А, просто на ЗСУ. Добре. А, тобто ми вже не показували та банку Тарана? Ну, я показую. Ні, давайте, я просто зараз її розбиваю. І після цього етеру по запису, якщо ви хочете поставити гроші на ЗСУ, все одно ці гроші підуть на ЗСУ. Можете поставити на наш фонд на ЗСУ. А оцю банку я зараз розбиваю. Сані Тарану, там ще раз 122 308 гривень 5 копійок для того, щоб зафіксувати, і рівно всі гроші підуть на автівку, яку потребують хлопці. От зараз у нас є можливість показати ще раз ролик, і там 5 хвилин на те, щоб насипати туди, якщо у вас є бажання, насипати ще грошенят, можливо, там може бути 125 тисяч раптом. І це буде непоганий результат. Давайте так, от ще ролик, і подивимося, який буде ефект. Можливо, можливо, не буде. І тоді вже будемо переходити до фіналізації сьогоднішнього етеру. Вітаю всіх підписників Skripal.ua. З вами знову я, Олександр. І на такому фоні я записую вам відео. По-перше, дуже велике дякую за все, що допомагаєте нам. Я знаю, що це важко, але нікому зараз не легко. Тому я, каже наш один з нас спільний знайомий з Ромчиком, я до вас знову по гроші. Коротше, дві машини вже відремонтували, ще дві на ремонті, а ще три на ремонт. Десь нам треба приблизно 120 тисяч гривень. Ще в нас є там буде збір, десь отам, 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 отам будуть посилання на збори. Тому долучайтеся. І разом до перемоги. І ракету. 22-й рік ракета прилетіла з Росії до нас. Дуже велике всім дякую. Донатьте на ЗСУ. Так, ну що, тут плюс 100 гривень впало. 122 408 гривень, 5 копійок. Ну і лишається в нас, давайте там, Влад, якщо можеш, мені зворотний відлік. 5 хвилин буквально постав. Для того, щоб я зорієнтувався. Після чого я розіб'ю банку і вже підведуся до наступного відео. Тим часом ще почитаю чат. Підписка впала. А чому, я не знаю. Джон Ді, принаймні, пане Скрипін, дякую за свободу слова. Ну, я іншого і не гарантував, окрім свободи слова. І те, що я... мені властива власна позиція. Тут нічого дивного немає, як і у вас має бути своя позиція. О, вже 122 708 гривень, 5 копійок. І от, власне, 5 хвилин лишається до закриття. Це я без іронії, тому що треба подякувати людям. Це ми за добу, фактично за добу. От рівно доба минула зараз, як ми оголосили цей збір. За добу ми зібрали, тобто ви насипали на банку ці от гроші, які, як ви бачите, хлопцям вони необхідні. Тобто це ж не горішки, не на насіння, я перепрошую. Це ті люди, які, якби ви знали всі історії, то вам би було надзвичайно цікаво. Я сподіваюся, що по завершенню цієї страшної війни Саня нам сам почне ці історії розказувати, коли вже можна буде їх розказувати. Тому що мені особисто він розказував, як і поза кадром, і каже, тільки це нікому не кажу. І я розумію, чому. Але історії надзвичайно цікаві. Таня Кочубей. Я б в сторону Мисичук не те, щоб не дивилася і плюнули, ваше право, але Рома, ти журналіст, власник дуже класного YouTube-каналу, і з цієї точки зору це було правильно. Я ще раз кажу, що я намагаюся донести точку зору свою позицію до їхньої аудиторії. Ну, тобто і до Ісландії. Можливо, ми десь перетинаємося, подекуди ми розходимося в наших поглядах. Ми маємо на це право, і кожен відповідає за свої вчинки. Ще раз, і за свої слова. Не плутайте мене, Мосійчук і Петрова. Будь ласка, це три окремих персони, і це підтвердить. І Наталя Мосійчук і Петров, і особисто я.
що ми не тріо, не бременські музиканти, або, я не знаю, тріо Мареничі, це не родина, це різні абсолютно люди із своїми поглядами, своїми мотиваціями, можливо. У мене мотивації лише створювати інформаційний простір іншої якості і відповідати на запити аудиторії. Ну, тобто, це от моя мета. І створення середовища, як такого. А у інших людей можуть бути інші мотивації, інша аргументація, чому дотримуються вони тієї або іншої позиції. Ви утримуєте нас, глядачі каналу Skripinvie і Ukrainian Media Network. Інших у нас надходжень немає і бути не може. Тому, якщо ви нам подякуєте за нашу роботу, на баночку там Радіо Рома, бо вона все одно виліться в загальний звіт. Там от за сьогодні там прийшли якісь гроші, зараз це 2452 гривні 5 копійок, але ця банка, вона постійно працююча. От у мене лишилося 2 хвилини 11 секунд на те, щоб розбити банку цю на авто на ЗСУ Саші Тарану. Завдяки вам вже зібрано 123 408 гривень 5 копійок. І лишилося, ну, буквально хвилина 55-4. Ну, ви бачите, ні, ви не бачите, це я бачу зворотний відлік, бо він мене тут на весь, на чверть екрану. А, ну, тим не менше, от хвилина 44 секунди лишається, а ви далі сипете. І це, знаєте, це дуже добре, це обнадійливо, 123 609 00. Ну, ви бачите, от тут, власне, цей індикатор, він є на ваших екранах, щоб зважати на те, як швидко ви сьогодні відпрацювали. Найбільший донейт був, між іншим, Станіслав Жеребчук. Це було 20 тисяч гривень. Я хотів би, аби ви озвалися, і ми б хотіли б вам віддячити за те, що ви вдалися до такого вчинку. Так, тут уже... Кум – це не родина, це правда. Ну, це родинні зв'язки, але ж ми породичалися тоді, коли ж Наталя не працювала на 1+1. Тоді вона працювала, якщо я не помиляюся, на 5-му каналі ще. От, де ми... І тут уже мені пише Дмитро Галант, що запросити Яніну Соколову на USA+UA. Цікаво. Ну, цікаво, не цікаво, ну, знову таки, для декого там скажуть, о, як ви могли з Соколовою. Я з усіма ще раз кажу, що немає тут огиди ніякої, там кожен відповідає за свої вчинки. 10 секунд, 9, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. І так, зараз ми розбиваємо 123 709 гривень. Це вже завершення збору. Все, розбити банку, розбити, все, збір там скінчився. Вивожу це на білу картку і зафіксував 123 709 гривень. Це кінцевий результат. Вам всім подяка. Як каже Саня, обійняв, приподняв. Тому що це хлопцям, які реально несуть службу не в тилу, на фронті, на передовій, подекуди ризикуючи своїм життям. Ну і не подекуди, а постійно ризикуючи своїм життям. І там один зі знайомих виявився за останню добу 300-тим пораненим. Це інтернаціональний батальйон. Хочу нагадати. Вам дякую за те, що ви зробили цей збір. Та 123 709 гривень. Ось вам прямо звіт. Банку розбито. Далі ми не будемо спинятися, будуть інші збори. Та й таке. На цьому я ставлю крапочку у сьогоднішній програмі Радіо Рома. Дякую, що ви дивилися дуже добре. Не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайки. І якщо вам треба, щоб ця програма виходила частіше, то вона виходитиме частіше. А що, нам треба ще про Луцьк розказати, Влад? Ні, то я просто дивлюся. А,
Ну, типу, я злякався, здається, що там завтра мали б розказати за Луцьк. Але Наталя Антоненко прийде до нас на пізній вечір, ви теж можете приїхати. Все є в описі, там можна купити квиток. Він коштує 25 євро, це 1000 гривень. Якби це смішно. Правильно, 25 євро, 1000 гривень. Тобто... Ну. Власне, ви можете долучитися, це невеликі гроші, бо в Європі, скажімо, відвідане подібного заходу, подібного штибу, це коштує 70-80, а подекуди й 100 євро. Ну, ми ж люди, тому 25 євро – це 1000 гривень, це фуршет. 25-75, як мене виправляє Влад Граб, добре. І, в принципі, це фуршет, це неформальне спілкування, це велика програма з цікавими людьми, непересічними, яких ми збираємо у Верховині, яка є столицею Гуцулі. Тут все йокає, особливо серденько. Ніде в іншому місці це не відбувається. Ставлю крапочку і підвожуся ж до важливого матеріалу. Це 28 хвилин приємного і, що важливо, корисного перегляду. Це YouTube-канал і Telegram-канал, називається VAS, тобто WAS. Його робить мій знайомий колега Дмитро Ладвищенко. Ми разом працювали свого часу на новому каналі. Зараз він з родиною проживає в Німеччині, і він, власне, робить ось цей YouTube-канал, очевидно, із своїми колегами. Ми з ним про це говорили в Берліні, коли я там був останнім часом. Зараз ми пропонуємо звернути на їх YouTube-канал увагу. Там буде матеріал «Лавра розбрату», як Києво-Печерська лавра знову стає українською. І що треба знати про нашу пам'ятку. І вони дякують національному заповіднику Києво-Печерська лавра за допомогу підготовці відео, яке знімалося, ясна річ, що в Києві. Отже, це на сам кінець, пізнавальний матеріал. Його можна подивитися на каналі вас, але не забувайте підписуватися на канал Skripin.ua, Ukrainian Media Network, ставити вподобайки і залишати свої відгуки, тому що від цього залежить просування відео в трендах YouTube. Це для нас дуже важливо. До нових зустрічей, друзі. Сьогодні о 21-й. Це прем'єрний показ Назара за Дерія. Буквально за годину 45, десь так, 47. Там цікаве буде інтерв'ю, програма «Мій формат». Все решта теж до вашої уваги. Завтра у нас уже вечірня студія буде. Так що обіймаю всім серденьком. Слава Україні! Про неї іноді кажуть, не уточнюючи, просто «Лавра». І всі розуміють, що мова, звісно, про Києво-Печерську. Візитівка Києва та України, наш Ватикан та наш Вавель. Все почалося майже 1000 років тому з келії монахів у печерах, а з часом розрослося до колосального комплексу з десятків будівель за фортечними мурами. Мільйони українців у «Лаврі» не бували і не збираються. Серед них, зокрема, ті, хто живе в 10 хвилинах від неї. Багато хто плутає її з іншою визначною пам'яткою – Софіївським собором. Доводилося чути і розповіді тих, хто таки вирушив до Києво-Печерської лаври, але не зміг зорієнтуватися, куди саме йти та що дивитися. І замість безцінних пам'яток історії та архітектури побачив лише якісь новобудови, крамнички з антиукраїнською літературою, казаків та активістів із прапорами Російської імперії. У новому спецвипуску «УОС» ми познайомимо вас із Києво-Печерською лаврою, показавши кілька найцікавіших місць. І тих, які ми всі бачили на фотографіях, і тих, які так просто не помітиш. Почати варто, напевно, з того, що лавра поділяється на верхню та нижню. Якщо зовсім спростити, то верхня – це там, де головний собор, дзвіниця та музеї, а нижня – де монахи та печери. Що ж, почнемо з верхньої. Головний вхід до неї – ось він, з вулиці Лаврської. Тут ще розташована Троїцька надбрамна церква, яка сама собою є цікавезною пам'яткою. Але зараз там триває реставрація, тож потрапити всередину ми не змогли. Звісно, перше, що кидається в очі, коли заходиш у лавру – її головний собор – Успенський. Успенським його почали називати відносно нещодавно, у 19 столітті, а до того казали «Велика Печерська» або «Велика Соборна Церква». Як і інші святині князівських часів, собор пережив безліч війн, пожеж, перебудов та дійшов до нас зовсім не таким, яким був на початку. Від раннього храму, навіть вже на 19 століття або на початок 20-го залишалося не так вже багато. Тим більше, що після численних перебудов
храм дуже сильно змінився. І замість однобанної такої церкви хрестовокупольної, він перетворився на семибанний собор, в який був оздоблений саме в барокових таких формах саме українського барокко. Однак навіть того храму, де всередині в цих барокових шатах все ж таки зберігалися стіни давні часів Княжої Русі, не збереглося. Бо в листопаді, 3 листопада 1941 року, під час Другої світової війни, він був знищений вибухом. Це одна з таких і трагічних, і досить темних сторінок історії Києво-Печерської лаври і Києва взагалі. Достеменно відомо, що мінували його більшовицькі війська перед відступом. Вибух вже був, скажімо, здійснений вже під час нацистської окупації. Ну і переважна більшість дослідників вважає, що це справа рук підпільників, які намагалися тут скоїти певний там терористичний акт, спрямований на керівництво нацистське, яке якраз тоді перебувало в лаврі там. Але вибухнули, затонували вже та вибухівка, яка була би під собором. Вже в повоєнний час були там підрахунки, було вважалося, що лише десь 1/7 або частина, або 15% від давніх стін, взагалі від собору, залишилися. І протягом майже 6 десятиліть, аж до кінця 90-х років 20-го століття, тут знаходилися на цьому місці руїни. Протягом 99, з кінця 98-го і до 24 серпня 2000 року собор відновлювався, і от 24 серпня 2000-го він був освячений. Якщо ви з тих, кому важливо побачити саме старі, автентичні фрагменти, ми зрештою саме такі, то в Успенському соборі знайти їх нескладно. Ось вони на вулиці, як на фасаді самого храму, так і поруч. Є давньоруська кладка і всередині собору, а під ногами є віконечко, в якому видно фрагменти підлоги різних епох. Можна порівняти рівні, на яких вони знаходилися. Собор був усипальницею знаті, зокрема київських князів. Ми недарма порівняли його з краківським Вавилем. Зокрема, там поховали князя, полководця та мецената Костянтина Острозького. Його надгробний пам'ятник в ренесансному стилі зовсім нетиповий, можна сказати, унікальний для української православної традиції. Оригінальний надгробок у 1941-му опинився біля епіцентру вибуху. Від нього лишилися невеликі фрагменти, які теж зберігаються в лаврі. У 2021 році в храмі на тому ж самому місці з'явилася копія втраченої пам'ятки. А 8 вересня 2023-го, в річницю перемоги Костянтина Острозького над московитами під Оршею, в лаврі відкрили барельєф на його честь. Не забуваємо, що і сьогодні всім нам потрібна перемога над тим самим ворогом. Зараз титани з сил оборони важко і повільно просуваються на півдні, звільняючи від загарбників кілометр за кілометром. Ось нові трофеї, які цього тижня здобули наші підопічні з 46-ї бригади ЗСУ. Разом з фондом «Свобода, потім мир» ми продовжуємо збирати на дрони для них. Два «Мавіки» ми нещодавно вже купили і передали на фронт. Давайте ще назбираємо на третій. Дронів багато не буває. До речі, ми продовжили розіграш призів для тих, хто бере участь у зборі. Посилання в описі до цього відео. І нехай це прозвучить не оригінально, але ж це правда. Ці дрони потрібні не військовим. Нам потрібно, щоб вони були у військових. Відносно свіжі фрески на стінах Успенського собору часто неприємно дивують. Тут можна помітити російських святих та царів, а ще одіозного намісника монастиря Павла Лебедя, причому аж у двох примірниках. Хоча чого тут дивуватися? Це була воля московського патріархату, який роками почував себе реальним господарем лаври. Про це ми сьогодні ще поговоримо. Справжній хмарочос свого часу – дзвіниця лаври. Будувати її збирався ще Іван Мазепа, але втілили ідею вже пізніше. Вийшов надзвичайно дорогий довгобуд. 5 мільйонів цеглин було використано для її будівництва. 8 метрів товщина стін першого ярусу.
І вона довго час вважалася чи не найвищою спорудою всієї, ну, скажімо, Східної Європи. От так от. Ну, західні були все ж таки і вищі. І головне, що вона, скажімо, хоча і побудована, ну, як вважається, вже в такому класичному стилі, однак якось вписалася в архітектурний ансамбль Лаври, який переважно от верхньої частини, він бараковий. І вона має свою таку невеличку ваду, яка іноді когось лякає, хоча воно, скажімо так, не позначається на її стійкості, бо невеликий нахил в 52 сантиметри, який був фактично з самого після зразу завершення, там вона трошки посунулася, як казав архітектор, він звинувачував монахів, які, ну, лавське керівництво, яке не з ним не порадившись, одразу почало вішати дзвони. Взагалі, от на третьому ярусі дзвони зараз можна побачити лише в 4 великих, а колись їх було 10, а потім навіть 12, і загальна вага була понад 100 тонн цих дзвонів. Іначе через ці дзвони оцей от був невеличка просадка ґрунту, і вона нахилилася. Однак цей нахил, скажімо, ніяк не впливає на дійсно на те, що це монументальна споруда, скажімо, стоїть досить твердо. І навіть коли був знищений Успенський собор, ніяк дзвіниця не постраждала, не була розвалена. Зараз всі бажаючі можуть прийти і помилуватися краєвидами Києва, сам з третього ярусу цієї дзвіниці. Це висота трохи менше, ніж повної висоти, десь 40-45 метрів, з якої можна так подивитися і на Дніпро, і на Київ. Справді, якщо підніметесь, як це зробили ми, не пошкодуєте. Але попереджаємо, якщо ви не тренуєтеся регулярно, ноги потім болітимуть. Навіть якщо уважно роздивлятися дзвіницю ззовні та всередині, можна не помітити дві цікавинки, про які ми зараз розкажемо. Спочатку обійдіть дзвіницю навколо та дивіться вгору. Коли будівництво вже завершувалося, лавське керівництво з якихось причин вирішило взяти один з таких одну з прикрас Успенського собору, це триптих, який там такий пам'ятний знаходився в стіні, розрізати і саме вкласти в стіни дзвіниці. Згодом воно було покрите тиньком, побілено, і аж десь близько півтори століття про неї ніхто не згадував. Лише в кінці 19 століття під час ремонту відкрили і побачили три барельєфи. На одному зображена Аранта, на іншому Антоній, на третьому Феодосій. Якщо їх об'єднати, то внизу можна прочитати напис, що цей барельєф поставлений на честь відбудови Великої Печерської церкви князем Симеоном Олельковичем. І навіть рік стоїть 1470-й. Тобто це така от унікальна пам'ятка 15 століття. Симеон Олелькович – це останній удільний князь Київський. Після його смерті в 1471-му вже князів великий князь Литовський в Київ не призначав, були лише намісники, згодом воєводи київські. І він, ми знаємо, був похований саме в Великій Печерській церкві. А всередині дзвіниці на першому ярусі віднедавна стоїть дзвін Івана Мазепи. Майбутній гетьман подарував його одній з церков у 1683 році. Ось, бачите прізвище. Взагалі роль Мазепи у розвитку комплексу Лаври важко переоцінити. Фактично, такою лаврою, яку ми зараз бачимо, вона з'явилася саме наприкінці 17-го, на самому початку 18-го століття завдяки гетьману Івану Мазепі та його оточенню.
Бо частково будівлі, споруджені його коштом, є, особливо на нижній території, козацькими полковниками з його оточення, там Костянтином Макієвським, Павлом Герциком, іншими. І от саме про пам'ятки лаври доби гетьмана Мазепи, найбільш яскраво, мабуть, і що ми так згадуємо в першу чергу, це церква всіх святих над економічною брамою, яку ми от бачимо, і величезні такі мазепинські мури, які оточують всю верхню територію, це 10 гектарів, їх довжина понад кілометр, висота стін 6 метрів, товщина 2 метри, які збудовані теж коштом гетьмана. Однак при цьому іноді забуваємо, що і Велика Печерська церква, Успенський собор, якраз була прикрашена за часів гетьмана Мазепи, і Троїцька надбрамна, і інші будівлі, в тому числі та ж друкарня, інші корпуси були саме за його часів. Навіть от проходили Микільська церква, вона збудована за часів Мазепи, чи з Мазепою не можемо сказати, однак вона характерна теж барокова. А що стосується церкви всіх святих? Будувалася вона наприкінці 17 століття і увійшла в систему цих фортечних споруд, фортечних укріплень Верхньої Лаври. Крім неї, і Троїцька церква туди увійшла, а також кілька баш, їх ми там називаємо зараз Годинникова або Південна, башта Кушника, башта Малярна, це з тих, що залишилися, і Ануфрійська башта. От якраз в Ануфрійській, які зараз тривають поки реставраційні роботи, ми сподіваємося, що з часом буде відкритий такий музейно-інформаційний центр, присвячений гетьману Мазепі, його епосі, тим пам'яткам, які були збудовані за його часи, і взагалі його внеску і в українську історію, і в українську культуру. Саме в Києво-Печерській лаврі збереглося найбільше таких пам'яток монументальних саме часів гетьмана Івана Мазепи. На самій Всіхсвятській церкві є навіть на сьогоднішній день герб Мазепи, який можна побачити і на зображеннях цієї церкви початку 18 століття. Згодом він був знищений за імперських часів і відновлений заново лише вже в незалежній Україні в 1999 році. До речі, церкву всіх святих на своїй замальовці зобразив Тарас Шевченко. Ви почули згадку про фортечні мури лаври. Можливо, вам стало цікаво, навіщо вони монастирю. Зараз пояснимо. Відносно укріплень, взагалі, фортифікаційних мурів і православних монастирів. Тут є певна, треба пояснити такий момент. Переважна більшість монастирів, якщо ми кажемо, особливо часів України-Русі, ці 11-13 століття, не мали таких певних укріплень, тим більше вони знаходилися в центрі міст, іноді поза межами, однак як таких інформація про це відсутня. З іншого боку, якщо би про європейські монастирі, кажемо, які були фактично, скажімо так, окремими такими бойовими одиницями, які могли, при них були і певні там селища, які там забезпечили їх їжею, у них були скрипторії, де вони там переписували книги і так далі. Такі от до таких монастирів тоді ми співставимо з Києво-Печерською обителю, то ми побачимо, що от якраз десь воно схоже. А це показує про те, що все ж таки розвиток саме нашого київського православ'я, і взагалі християнство на наших теренах, воно йшло в такому тісному співпраці не лише з Візантією, а й з представниками європейських країн, із північчю Скандинавію, трошки і з Заходом. І якраз Києво-Печерський монастир, який теж ми можемо казати,
фактично окреме місто. Бо навіть ще за часів України-Руси, вже тут, ми знаємо, була, скажімо так, власні художники, власні літописці, розвивалися і майстер, були майстерні, там археологи знаходять гутні майстерні, знаходять інші там ливарні. Так. Тобто це вже була фактично така досить розвинута структура, яка вимагала захисту поза межами Києва, бо до центру Києва звідси 4 кілометри. Тому ці от фортифікації вони відігравали таку важливу роль, щоб захиститися. Частково, звісно, рельєф захищав, бо зі сходу тут підходили яри на високий берег Дніпра. Десь те ж саме з півдня, там досить такі складні рельєфи. Однак, от якраз з півночі, частково з заходу, треба було будувати мури, і вони існували ще і в 12-13 столітті. Згодом мури були зруйновані, як показали археологічні дослідження, а скоріш за все за вимогою монголів, тобто вони не штурмували, а коли захопили, бо вони завалені не всередину, а ззовні, тобто розвалювали їх всередині ці мури. Потім довгий час навколо лаври було лише частоколи, і вже от якраз в кінці 17 століття розпочалося от таке грандіозне будівництво. Водночас тут будувалися вали, які потім вже московський цар Петро І привласнив і на основі вже зроблених козаками певних валів, укріплень навколо Печерська, він розбудував свою Печерську фортецю. Хоча спочатку ініціатива от створення тут певних укріплень в другій половині 17 століття належить козакам, і не лише Івану Мазепі, а Іван Самойлович ще розпочав такі роботи. Мазепа ж їх продовжив і зробив досить добрі укріплення на території Києво-Печерської лаври. Що ще варто побачити і зробити у Верхній Лаврі? Любителі архітектури можуть милуватися деталями будівель 17-18 століть. В такій кількості їх немає більше ніде в Києві. Можна завітати до музеїв та виставок. Їх тут вистачає. Можна, зрештою, насолодитися тишею лаврських садів або відвідати церковну службу. Нижня Лавра – це насамперед печери, ближні, дальні та Варязька. Саме з них колись починався монастир, і саме вони дали назву Лаврі. Спочатку там жили монахи, потім їм стало тісно, і монастир перемістився нагору. Сьогодні у печерах коридори загальною довжиною понад 800 метрів, підземні церкви та усипальниці з мощами десятків святих. Зокрема, в ближніх печерах можна побачити поховання преподобного Іллі Муромця, якого вважають можливим прототипом билинного героя. А ось це – мощі Нестора Літописця. Поки що станом на кінець вересня 2023-го у Нижню Лавру так просто не потрапиш. Заповідник змушений закрити цю частину. Зараз УПЦ Московського патріархату звільняє будівлі на території Лаври, якими користувалася. Звільняє повільно і неохоче. А найбільш пасіонарні віряни намагалися цьому завадити, провокуючи конфлікти. Саме тому доступ до Нижньої Лаври і був обмежений. Взагалі перебування філії РПЦ в Києво-Печерській Лаврі – це окрема історія. Ще у 1988-му монахів пустили туди після тривалої перерви. Вже у роки незалежності, завдяки бурхливій діяльності керівництва Лаври, вона почала асоціюватися не з українською історією та культурою, не з духовністю, а з успішним бізнесом та поширенням ідей руського міра. До речі, навіть у 2023 році в одному з монастирських корпусів можна було побачити портрет останнього російського імператора, що вже казати про попередні десятиліття. Формально вся територія Києво-Печерської лаври належала державі, а церква лише безкоштовно користувалася її частиною. Та в реальності намісник монастиря Павло Лебідь відчував себе повноправним господарем і в нижній, і у верхній частині. Ну або майже повноправним. Монастирю хотілося отримати від держави ще більше приміщень лаври, або взагалі всі.
Активні спроби почалися, коли український уряд очолив відданий союзник московського патріархату Віктор Янукович. Я особисто, коли зіткнувся з проблематикою національного заповідника Києво-Печерська лавра, зрозумів, що ця проблема вона має багатолітню історію, і в основі цієї історії є намагання в значній мірі Росії або проросійських сил встановити повний контроль, повне домінування над лаврою як українською святиною. І, власне, вже офіційний відлік цієї історії можна почати з листа 2006 року щодо комплексного розв'язання проблем функціонування національного Києво-Печерського історико-культурного заповідника, яке було підписано Табачником. Це була фактично перша спроба повного захоплення всієї території Києво-Печерської лаври представниками Московського патріархата. І під це розпорядження, під ці державні акти підкладалися матеріали, які надавалися безпосередньо Павлом Лебедєм, який зараз є підсанкційною особою і звинувачується в багатьох злочинах. І, власне, намісник монастиря прямо вказував ще в 2006 році, що українська держава стала на хибний шлях. Тобто все, що зробила незалежна Україна, ставилося під сумнів. І основна ідея, основний тезис був про те, що треба повністю зачистити лавру від всього музейного, від будь-яких інших культурних установ, інституцій, і передати це повністю Московському патріархату. І про це прямо зверталися в офіційних дорученнях, зверненнях різні державні діячі того часу. На щастя, цього не сталося, але ці намагання продовжувалися, і численні візити до лаври патріарха Кирила, який зараз благословляє російські ракети, які летять по тому ж Києву, це свідчення того, що це були взаємопов'язані між собою речі. І існує думка, що однією з основних ідей по відношенню до Києво-Печерської лаври було перетворити лавру в українську резиденцію російського патріарха. Не узгоджуючи ні з ким свої дії, московський патріархат будував у лаврі те, що йому заманеться. Ми розуміємо, що це було частиною цієї духовної окупації, і прикладом цього, як не дуже яскравим прикладом, є те, що відбувалося в період з 2007 по 2013 рік. З цього моменту починається системне фінансування з бюджету за рахунок народних коштів фінансування саме громади монастиря. В період з 2007 по 2013 рік з бюджету через Мінрегіонбуд на різноманітні будівельні роботи на території Києво-Печерської лаври виділяється 87 мільйонів, але перераховуються вони не заповіднику, який де-юре відповідає і перед ЮНЕСКО, і перед українським законодавством за збереження цієї пам'ятки, а перераховуються кошти саме на громаду монастиря. Тобто український бюджет фінансував конкретну релігійну громаду монастир Києво-Печерської лаври. І в цей період тільки в межах Нижньої лаври було споруджено нових капітальних об'єктів 15 одиниць. Це повноцінні багатоповерхові, 3-4 поверхи споруди, деякі з них мають 4 поверхи під землю, які повністю не відповідали взагалі призначенню заповідника. Вони спотворили в значній мірі історичний ландшафт заповідника. І це все робилося прямим порушенням українського законодавства. Більшість цих об'єктів намагалися побудувати під так званий декларативний принцип, коли просто подавалася декларація і починалося будівництво. І в свій час ЮНЕСКО виставила дуже серйозні претензії щодо забудови монастиря. Тим не менш, ми зараз маємо станом на 2023 рік 15 капітальних споруд, збудованих в період з 2007 по 2015 рік. І маємо ще 16 об'єктів, які є не капітальними, але по факту вони теж спотворили сприйняття монастиря і багатьох його архітектурних і елементів, власне, як архітектурної пам'ятки світового значення.
Існуючі споруди монастир теж перебудовував відповідно до власних уявлень. І байдуже, що це пам'ятка. Ось як виглядає в'їзна брама до ближніх печер зараз, а ось якою вона була ще 10 років тому. Як ми розуміємо з точки зору сьогодення, що все це було просто частиною системної спецоперації по захопленню України, в тому числі і духовного, і сакрального простору. І в 2014-му, і в 2022-му українці зірвали ці плани Москви. А у 2023 році держава розірвала договір з монастирем Московського патріархату про безоплатне користування приміщенням лаври. Як ми вже казали, повернення цих будівель-заповіднику – справа непроста і довга. Сподіваємося, вже згодом вона завершиться, а Києво-Печерська лавра знову стане справжнім українським культурним та духовним центром, яким і має бути. А зараз ми хочемо згадати тих, хто підтримує нас особливо активно. Вадим Макаренко, Володимир Яковлєв, Андрій Скоропад, Юрій Кравченко, Ілля Майер, Андрій Байса, Аніта Мартинова, Ігор Кочут, Олег Федорцов, Данило Рум'янцев, Олександр Пастушков, Дмитро Рештей, Микола Кушнірик, Юрій Жидецький. Щиро дякуємо за те, що допомагаєте нам стати кращими.